шановні колеги, вибачте, будь ласка, за те, що ми розпочинаємо сьогодні роботу не за регламентом. У нас було засідання президії, де розглядалися регламентні питання, але в той же час і розглядалися питання щодо подальшої долі в управлінні Національної академії аграрних наук України. Тому у нас, шановні колеги, сьогодні, мабуть, має бути така відверта, професійна, чисто людська розмова, враховуючи те, що у нас є відповідні виклики, які пов'язані із останнім часом щодо, ну, скажімо так, тих подій, які відбулися на базі академії, починаючи від 13 березня. І, звичайно, ті виклики, які сьогодні сформовані через призму вже утворення нового уряду, обрання нового президента, де перед академією стоять досить чіткі і відповідальні завдання. І Національна академія аграрних наук має дійсно бути рушієм науково-технічного прогресу у нашій державі. Для того, щоб розпочати, шановні колеги, нашу роботу, відкриваючи саме її, я хочу вам, перш за все, подякувати як членам академії за те, щоб сьогодні в цьому залі, тому дякую вам за організованість, відповідальність і небайдуже ставлення до нашого життя і проблем нашої академії. Ви знаєте, що в складі нашої академії зараз нараховується 104 дійсних члени академіки і 108 член-кореспондентів, а також 63 іноземних і 29 почесних членів. Ухваленою сьогодні постановою президії нашої академії на підставі статей 15 і 17 статуту академії до списку складу на час роботи сесії загальних зборів з поважних причин не включено 19 академіків, дійсних членів академії, і є відповідний списковий склад, де є поважні причини. Є потреба в тому, щоб ми зачитували списковий склад? Дякую. Немає. І 28 член-кореспондентів нашої академії. Теж немає потреби їх перераховувати. Так, поважні причини відображені. Тому в роботі сьогоднішнього засідання за реєстрацією на 10-ту годину бере участь 85 академіків і 80 член-кореспондентів. Тобто більше 3/4 складу академіків і член-кореспондентів академії. Отже, представництво академії у нас для ухвалення будь-яких рішень є в межах вимог нашого статуту і нормативно-правового поля. На нашому зібранні присутні також 9 почесних членів нашої академії. Так, шановні колеги, в такому разі я хотів би ще і відмітити, що на нашому зібранні присутні і відповідальні посадовці Міністерства аграрної політики та продовольства. З нами сьогодні міністр аграрної політики та продовольства Швайка Ігор Олександрович. Прошу привітати його, що він разом з нами сьогодні приймає участь. Поряд з тим є й представники його патронатної служби, інших зареєстрованих, скажімо, гостей, які приймали участь у роботі нашого зібрання, сьогодні немає. В такому разі, шановні колеги, дозвольте сьогоднішнє зібрання, засідання сесії загальних зборів нашої академії оголосити відкритим. Я хочу лише, шановні колеги, у цій складовій вступному слові відмітити, що в наш непростий час, коли Україна сьогодні має відповідні проблеми, пов'язані зі військовими діями на сході нашої держави, з анексією Криму, проливається кров на керівництво кожної установи і організації, покладається особлива відповідальність за організацію виробничого і, звичайно, наукового процесу.
а також відповідальність, зокрема, тих, хто присутній у цьому залі, за розроблення наукового забезпечення галузі, яка стала сьогодні однією з базових при розвитку економіки нашої держави. Наша академія була, є і буде надійною підтримкою профільного Міністерства аграрної політики та продовольства, а також тисячам товаровиробників, які забезпечують продовольчу безпеку нашої країни. Минулий рік став для вітчизняного агропромислового виробництва результативним. Я лише зупинюся на окремих позиціях, які фіксують відповідні здобутки, де до них має і відповідно наукова спільнота Національної академії аграрних наук. Обсяг сільськогосподарського виробництва за 2013 рік зріс на 14%. Загалом вже продукція агропромислового комплексу була вироблена на 253 мільярди гривень, а до державного бюджету від підприємства АПК надійшло більше 47 мільярдів гривень. Високий результат у цьому році показала галузь і рослинництва, де 18% рівень рентабельності, і в 2014 році частка аграрної продукції у загальному експорті держави склала біля 27%. Я хотів би лише відмітити, шановні колеги, що виходячи із цих високих показників, завдання на етап 2014 року є не менш напруженим. Тому особливі завдання стоятимуть перед нами у зв'язку із увагою до нашої країни з боку Європейського Союзу, де ви знаєте, що економічна частина асоціації буде прийнята в найближчий час. Це не тільки вихід вітчизняної аграрної продукції на міжнародні ринки, це і високі вимоги до якості та безпеки цієї продукції, а також досягнення відповідного рівня конкурентної спроможності вітчизняного виробництва. Я хотів би відмітити, шановні колеги, що у нашому житті за етап 2014 року і, власне кажучи, ось вже і за цей період 2014 року відбулися значні події. Ви знаєте, що за етап 2013 року і ми на загальних попередніх зборах вже вітали 5 провідних учених академії з нагоди нагородження орденом за заслуги, 2 працівників з нагородженням орденом княгині Ольги, 4 наших співробітників нагороджені почесною грамотою Кабінету міністрів України, 6 Верховної Ради України, а також почесними грамотами Мінагрополітики. 6 видатним вченим присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України», а також 6 заслужений працівник сільського господарства України. Маємо також 1 заслуженого винахідника України і заслуженого природоохоронця України. І вже в 2014 році Кабінет міністрів та Верховна Рада України відзначила видатних учених і талановитих організаторів академічного життя. Тому, шановний Ігор Олександрович, просимо вас вручити від імені Кабінету міністрів відповідні нагороди. Людмила Олександровна, ви готова? Готова. Ось, в такому разі, шановні колеги, запрошуємо до вручення нагороди почесної грамоти Кабінету міністрів за значний внесок у розвиток вітчизняної аграрної науки, багаторічну активну громадську діяльність та з нагоди святкування Дня науки Єреська Георгія Олексійовича, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії аграрної науки. Такою ж нагородою відзначається і академік Віктор Якович Месер-Веселяк. Є йому зайві? Йому відряджені, так? Ну, в такому разі вже там цивільні президії вручено. Академік нашої академії, академік Російської академії наук, радник дирекції Інституту водних проблем і меліорації Коваленко Петро Іванович. Основні
особистий внесок у розвиток бібліотечної справи, практичну наукову діяльність та з нагоди святкування Дня науки нагороджується такою грамотою Вергуну Віктора Анатолійовича, директор Національної сільськогосподарської державної бібліотеки, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент нашої академії. А також нагороджується такою грамотою Камишу Богдана Миколаєвича, начальник відділу інформаційного забезпечення, інноваційного розвитку та інформаційної партії апарату. Цінними подарунками Голови Верховної Ради України нагороджується доктор біологічних сільськогосподарських наук, професор, академік нашої академії Гриценяк Ігор Іванович, директор Інституту рибного господарства. Будемо звіряти години. Також пане Суд Роміслав Якович, як головний науковий співробітник Інституту економічних культур та світових орієнтів, доктор економічних наук, академік Національної академії аграрних наук України. Дякуємо вам. Шановні колеги, дозвольте також вручити дипломи лауреатів премії Національної академії аграрних наук України за видатні досягнення в аграрній науці за 2013 рік. Для оголошення висновків конкурсної комісії з визначення лауреатів конкурсу за видатні досягнення в аграрній науці за 2013 рік слово надається її голові, першому віце-президенту Академії Гривнику Ігорю Володимировичу. Я, власне, хочу. За результати конкурсу Національної академії аграрних наук України за видатні досягнення в аграрній науці у 2013 році присуджено премії Тараліку Юрію Олександровичу, Сайдаку Роману Васильовичу, Сороці Юрію Володимировичу, Козаченко Оксані Анатоліївні, Лісовому Юрію Григоровичу за цикл робіт «Оцінка та раціональне використання агроресурсного потенціалу України», визнанту Інститутом водних проблем і меліорації НАН. Прошу представника для нагородження. Тараліко Юрій Олександрович. Наступна робота визнута Інститутом агроекології та природокористування Перемостів Кудичко Орест Іванович, ставник на Кудичко. За монографії основи управління агроландшафтами України. Там багато людей, там все. Так, Кудичко, дай. Там авторський колектив. Так, і? Наступні переможці – це Кіндрук Микола Олісимович, Соколов В'ячеслав Михайлович, Шишневський Володимир Володимирович. За монографію насінництво засновано насіннеславство, висновку з Олексійно-Генетичним інститутом, Національним центром Сіматалка та Сатовичі. Пані Сатарова Тетяна Миколаївна, де в нас? Владислав Юрійович, Черчилль Владислав Юрійович, Черенков Анатолій Васильович, за монографію «Кукуруза». Радують не тільки аграрну спільноту, а ще і студентство, яке хоче бачити гарні класичні монографії. Так, це так необхідно в нинішній час. Вітаємо. Все, так? Да? Ми відзначили як здобутки. Я хотів би ще сказати, що у минулому році, ми будемо говорити це при озвучені матеріали доповіді,
у нас ще була державна премія за генетичні ресурси. Це теж великий здобуток вчених Інституту рослинництва і тих, хто безпосередньо з ними пов'язаний. Я думаю, що давайте і їх привітаємо з цією високою державною нагородою. А щодо сумного, шановні колеги, то я хотів би відмітити, це для нас є важливим, щоб ми пам'ятали, бо ці люди були з нами, вони творили історію аграрної науки і освіти, були визначними діячами, організаторами виробництва. На жаль, пішов із життя 7 січня 2014 року, на 76-му році. Один із засновників нашої академії, президент нашої академії 1996-2011 років, Герой України, віце-прем'єр-міністр України 96-97 роки, академік нашої академії, іноземний член Російської академії сільськогосподарських наук, Національної академії наук Республіки Білорусь, народний депутат України 4, 5, 6 скликань. Заслужений діяч науки і техніки України, вищий лауреат Державної премії України Зубець Михайло Васильович. Крім того, як бачите, цей список поповнювався сумно, звичайно. 20 лютого цього ж року, на 78-му році життя, пішов від нас член-кореспондент нашої академії Амбросов Володимир Якович. 20 березня 2014 року, на 64-му році життя, помер член-кореспондент нашої академії Рудик Іван Адамович. І, на превеликий жаль, в процесі сумних подій, ви знаєте, що сьогодні пішли із життя герої нашої держави, ті, які виборювали ідеали революції незалежності. Це і Небесна Сотня. І ті наші співвітчизники, молоді люди, які, на жаль, загинули, але загинули за незалежність, соборність і майбутнє нашої держави. Давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. Прошу, будь ласка, присідайте. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що згідно з статутом Академії, стаття 20, ми не просто традиційно підбиваємо підсумки Академії за 2013 чи за попередній рік роботи. Ми повинні також визначити основні напрями нашої наукової роботи та розглянути питання формування і виконання бюджету Академії. Тому президія пропонує загальним зборам розглянути такі питання повістки денної. Про підсумки діяльності Національної академії аграрних наук України за 2013 рік та основні завдання на перспективу. Доручили це повідомлення зробити у неформальному сприйнятті президенту академії. Наступне питання про фінансове забезпечення та використання коштів у системі Національної академії аграрних наук. Співдоповідач або доповідач по цьому питанню – перший віце-президент Гринник Ігор Володимирович. Також була передбачена наукова доповідь, і вона йде третім питанням – концепція розвитку сільськогосподарського землекористування сільських територій. Доповідач – професор Третяк Антон Миколаївич. У повістку денну внесено питання – щодо дострокового припинення повноважень президента Національної академії аграрних наук Петриченка Василя Хворовича згідно заяви. І наступне питання різне. Хто за таку повістку денну, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. В різному... Перепрошую. Давайте ще раз, щоб у нас була одностайність. Хто за те, щоб затвердити
Дякую. Хто проти? Так, один проти. Три проти. Чотири проти. Так. П'ять проти. Дякую. Хто утримався? Раз, два, три. Ну, порахуйте, будь ласка. Переважною більшістю голосів, шановні колеги, повістка денна затверджена. А можна репліку? Я не розумію, що це за повістка дня, коли Петриченко пише заяву. Мікрофон. Я не розумію, що це за повістка дня з одного з питань. Петриченко написав заяву про звільнення чи як з посади президента. Вчора ми робили доповідь, накреслили на відділенні землеробства, меліорації, водних систем і механізації, хороші плани, перспективи і так далі. І сьогодні заяву, я не знаю, і мабуть і колеги, ті, що голосували за повістку дня, розгубились і не знають, що це таке. Відділення землеробства підтримало вас, довіру, ту каденцію ви повинні виконати у цей сутужний час і ці негаразди, які робляться, як ви знаєте, на Сході, так зараз становлення держави як такої, на нових засадах. І я думаю, що треба проголосувати, щоб ви відвернули цю заяву. Як же це так? Більшість академіків, це справжні академіки, члени-кореспонденти, є ясно і ситуація, яка комусь щось не подобається, але розвиток завжди він іде, протиріччя і незгоди, вони породжують і прогрес вперед часто. Я закликаю до якогось примирення, бо воно починається. Ця академія сьогодні в Україні авангард науки, і не тільки сільськогосподарський. Я не буду говорити про це як еколог, вірусолог, біотехнолог. Я горжусь тим, що як експерт в Європейському Союзі декілька років, два рази я був, Європа дивиться на нас як на таких, що можна багато дечого взяти з питань аграрно-промислового комплексу. І про це говорили вчора. А ви сьогодні подаєте заяву, підводите колег. А може я щось не розумію. Я прошу переголосувати цю ситуацію і тут же забрати цю заяву, щоб не було ніяких недоречностей. Виконайте ті завдання до того періоду, на який вас обрали. Мене ніхто не заставляв виступати і щось підговорювати і так далі. Але ж, люди добрі, давайте більше заглядати книжки на поляні, мікроскопи і так далі. Поможемо Міністерству аграрної політики підвищити урожай. А його можна підвищити, тільки не в каламбурі, а в злагоді і в добрі. Дякую за увагу. Розуміємо, і я надіюсь, що буду виступати, записувався ще місяць тому назад, що держава знаходиться в складній ситуації з фінансами для багатьох галузей України, в тому числі для академії. Ситуація надзвичайно напружена. І може ми з вами винувати, що зразу після 13 числа не пішли до нашого президента, не підтримали його. І фактично ми втратили оці 3 місяці до підготовки роботи академії в нових історичних умовах, в які склалися. І, Ігор Олександрович, я думаю, що і вам би треба сказати своє слово. Ви новий міністр. І наскільки нам відомо, ви 13 числа були там присутні. І, на превеликий жаль, як член уряду, не захистили президента
не захистили академію і не захистили кожного з нас. А перед нами стоять великі перспективи. І ви бачили по залу, значить, що фактично голосування за порядок денний його не було. Голосувало 30-40 чоловік. Я вношу пропозицію. Значить, оті три перших питання. Їх затвердити. Четверте – зняти. А якщо, скажімо, будуть якісь інші ускладнення, то, звичайно, нам не приймати рішення, принаймні сьогодні, розібратися, доручити провідним авторитетним ученим, то, скажімо, ті люди, які, скажімо, дестабілізують ситуацію в агропромисловому комплексі, виходить, що вони мають якийсь результат. Ігор Олександрович, прохання до вас. Скажіть своє слово, нам з вами разом працювати. Ви повинні знати, що Академія наук – це ваша опора. І тандем Міністерства аграрної політики і Академії будуть націлені, результати роботи, на експорт сільськогосподарської продукції, на доведення в ближчі 5-7 років експортної продукції до 35 мільярдів, а в подальшому до 50. Я, якщо буде така нагода, про це ще скажу, і які є можливості. Я не думаю, що це рішення, з яким вийшов сьогодні наш президент, воно відбулося без вашої участі. Будь ласка, скажіть своє слово. Академік Юрчишин Володимир Васильович, будь ласка. Він вкрав всього-навсього 600 тисяч, десь дівся, ми не знаємо де. Я вам даю запитання. Скільки вам ще треба грошей, щоб ви не мішали жити академії? Я так не вважаю. Я не кажу, що ви що не відкрали. Мова йде про те, що ми пам'ятаємо збори березня минулого року, коли за цією трибуною і там ваш попередник доказував, що академія таке таке, що йому треба було зняти міністра, і пішло, і пішло. Виступили кілька чоловік, кінець кінцем, міністра не стало, а Петраченко продовжує працювати. Він може вам не подобатись. Чому? Та тому, що він чесна людина. Ця людина міг робити, який міг допустити помилки. Но ця людина, яка собі з державного карману не одержала, не поклала, з державного карману не переклала свій нічого. Вам не подобається? Це ваша особиста справа. Але ви не маєте права виламувати руки так, як виламував руки ваш попередник. Потім вже отут в залі, коли 2,5 години виламували руки членом, обирали президію, 2,5 години умовляли. І обрали все-таки президентом Петриченка, обрали порядних людей, але й обрали таких, яких не місце в президії. Я не забуду прізвище. Хто знає економіста Балян? Да, вона доктор наук, професор академік, але це не той рівень,
який би повинен представляти економічну науку в президії. Я розумію, що я викликаю вогонь на себе. Я наводжу цей приклад до того, щоб сказати, чим закінчується те, що вмішується державний чиновник. Я тут найстарший серед вас. Бог дарував мені вже, що можливо, десь може трапити, що мені буде всього-навсього 90. Я пам'ятаю збори, випадки, коли академія втрачала навіть свій статус, коли вмішувались державні органи. Був прекрасний президент Української сільськогосподарської академії Петро Антипович Власюк. І тільки він дозволив виступити в присутності Грушова проти того, щоб розорювати трави, щоб не підтримував ідею боротьби з травопільної системи землеробства. Не встиг Петро Антипович доїхати від ЦК до Жулян, тоді ще кореспондента не було. Як політбюро прийняли рішення звільнити академіка, розпустити академію, ліквідувати академію, і на цьому справа закінчиться. Візьміть другий випадок. Коли ми з вами року, це 15 було тому назад, піддались злим чарам Лазаренка і звільнили видатного вченого світовим іменем Олексія Олексійовича Созінова з президента академії. І тоді почались руїни академії. І оця руїна тягнеться до сьогоднішнього дня. Так, пане міністре, цієї руїни вам мало? Чи ви хочете ще щось додати? Не вдасться вам додати, тому що ми вам цього не дозволимо. Я веду до того. Я категорично проти, щоб державний чиновник, хто б він не був, вмішувався в роботу самоврядної діяльності, самоврядної організації. Нам зараз разом з країною дуже складно і буде важче. Але потенціал академії достатній для того, щоб ми виправдали ту функцію, яку на нас покладається. Якщо ж ви прийшли сьогодні для того, щоб виламати нам всі руки, не вдасться. Я вважаю, що ми повинні припинити розгляд питання про звільнення, розгляд заяви Петраченка. Він може оголосити, коли його заставили силою писати з допомогою міністра, він може оголосити про те, що він знімає своє, викликає свою заяву. Я не знаю, як Василь Борин так поступав. Я звертаю, я вам розказую свою думку, і я звертаюся до вас, шановні колеги. Давайте ще раз станемо на захист честі високого імені Української національної академії аграрних наук. Якщо сьогодні ще державний чиновник заставить нас зробити те, що він хоче, то давайте йдемо приймати рішення. Академії, як такої, не буде. Я категорично того, щоб міністр Швайка вмішувався в діяльність академії. Ми всі сьогодні повинні приймати це рішення. Підтримуємо і давайте за останню. За вас, панове. Руками на останню. Рахуйте голоси. Геть президії не гідно. Але, рахуйте голоси. Валерій Флор, рахуйте. Все, нема четвертого питання. А Василь Флорович буде служити науці. Василь Флорович, дайте слово. Слово.
можна слово? Шановні колеги, раз така ситуація склалася в залі, значить нам потрібно дійсно, мабуть, зараз вийти робочу групу, за яку ми повинні всі разом проголосувати, і щодо повістки дальнішої сесії, які винесені питання на сьогодні, і роботи взагалі в президії і нашої академії. Направляв на Майдан. Оце будеш кричати своїм тітушкам на Майдан. Шановні колеги, я вас дуже прошу. Шановні колеги, як вам правильніше сказати, це просто величезний кредит довіри, але давайте не перетворювати це в одну сферу, де діють емоції, а не прагматика. Шановний Микола Дмитрович, якщо ви вийшли на трибуну і хочете вибачитися перед колегами, то тоді ми надаємо вам слово. Дякую, я це й зроблю. Тоді у вас одна хвилина. Дякую. Я вибачаюся за ті дії, які, можливо, не всі однозначно оцінювали. А в мене, як і у багатьох присутніх в залі, помилок достатньо. Перша частина мого виступу. Друга частина. Василь Сфрович, я пропоную внести зміни в порядок денний. Зараз зробити перерву. Утворити робочу групу, як запропонував перший віце-президент, засновників академії, досвідчених людей, і розібратися щодо порядку денного роботи сьогоднішніх загальних зборів. Пробачте, сьогодні нам не до звітів, не до фінансових звітів, не до наукових доповідей. Мене змістили з роботи під тиском попереднього міністра, всі це знають. Новий міністр прийшов, робить під себе президента. До тих пір, поки ми це будемо робити, академія як така не буде працювати як самоврядна організація. Так, добре, дякую. Слово просить академік Волоков, потім академік Павлович. Глубоко уважаємий президіум, глубоко уважаємий міністр, колеги. Я 15 років не виходив на трибуну. Знаєте, є такий батько жив з сином, йому було 15 років, пішли в ліс рубати дрова. А він глухонімий, син. І коли падала сосна, він пише, батько, сосна. Ну, батько був не скільки удивлений, що сосна падає, а що син заговорив. Каже, синок, що ж ти мовчав? Каже, що було без толку виступати? Так от я вийшов на трибуну і сказав вам всім, подобається вам це чи ні? Академія самоврядна, на государственному бюджеті. Давайте не робити в академії Майдан. І вчишемо всю життя скандали. Він найчесніший і правильний у нас. І всім дає оцінки, і Майдан, забував, що це жінка, і міністру. Міністр ще слова не сказав ні одного, а моєму він член правительства. І чого ви смішуєте з предыдущим міністром? І є позиція. Второе. Василь Флоров своєю рукою написав заявлення. Внес повестку дня. І так принципіально ставив вопрос. А работала до этого комиссия, насколько мне известно. И мы не знаем мотивы Василия Флоровича, в состоянии он дальше продолжать по здоровью или нет. Пусть объяснит нам это все. И мы, когда будем голосовать, уже, а он выступает и скажет, чего это произвело. Министр это заставил, или президиум, или он сам. И вот тогда мы можем проголосовать за его отставку или против. А мы сейчас ще не утвердив відставку, починаємо відволікати свої здоров'я, нерви на якісь второстепенні питання. Ми зібралися сюди, щоб провести граничне збирання, наметити перспективи, підвести ідеї і наметити перспективи розвитку академії. І якщо ми хочемо навести порядок в академії, знаєте, щоб знайти общий язик, треба прикусити спочатку свій. І я прошу, оскільки міністр – це член правительства, не плювати. Дуже, тому що колодязь плюють останній раз. Спасибо за увагу. Академії, безумовно, за останні 2-3 роки десь ми займаємося не тим, чим треба, тому що все-таки великі проблеми перед наукою стоять, великі виклики, так сказати, світова наука двигається далі. І я скажу, що в цьому залі корифеї української аграрної науки. Тепер.
здобутки, ті, які є сьогодні, багато з них і більшість на рівні європейського світового рівня. Тільки вони слабо і мало використовуються. Ну як можна поняти той корпус, так сказати, на Суворова? Тепер тут з Харкова привезли сюди людей автобусами у цих камуфляжах і на колінах ставили президію. Що це таке? Куди воно годиться? Це ні в одній країні, я був в багатьох країнах, ні в одній країні такого немає. Тепер ми не знаємо ще цілі міністра, як згідно з тим першим вступаючим. Але Національна академія наук України поступила мудро. Вони звіт заслухали і ніяких виборів не проводили в зв'язку з такою ситуацією. Тому я пропоную, щоб ми не розвивали страсті великі, але вибрали президента України нового. Ось що у нас на грані вибори Верховної Ради депутатів. Буде сформований новий уряд, тоді розглянуть і далі судьби, так сказати, розвиток академії, все-таки нужно вливання в академію, тому що фінансування краще. Тоді розглянуть питання про президію. Хоча сьогодні, якщо недоліки є, ми будемо говорити там за недоліки, коли будемо слухати звіт, тоді, я думаю, буде логічно і врахує і президія та існуюча, так сказати. А не можна розігрувати на такому залі люди, де є й молоді, і сім'я є, так сказати, і люди відомі, так сказати. Їм же вони працюють в регіонах з наукою, і з виробництвом, так сказати. І ці успіхи, коли 63 мільйона тонн зерна, так сказати, все получено не просто так, це важка заслуга цих вчених, які сьогодні тут є в нас. От тому моя пропозиція така. Значить, розглянуть ті перші питання, а про президента Петриченка Василь Флорович не розглянуть, а розглянуть після того, коли буде новий уряд, так сказати, сформований, і воно тоді буде логічно і не буде збурене суспільство, тому що це дасть великий поштовх, так сказати, і на міста, на інститути, на всі, так сказати, на вузи, розумієте, а це не нужно, зараз наука повинна розвиватися планомірно, так сказати, плавно і давати хороші результати. Дякую за увагу. Чому сьогодні така ситуація в Україні? Що працювало на неї?
ще раз кажу, це питання не стосується наукової діяльності. Питання набагато глибше, а може знаходиться на поверхні. І ще раз кажу, нам треба, щоб ця комісія сьогодні намітила план виходу з кризи, яка є в Академії. Криза є в Академії. Щоб ця комісія намітила, яким же шляхом нам сьогодні розвивати щось господарство. Проблема полягає в тому, що вони нам в Крим сьогодні волі і негативно нічого не дають. А вони можуть приносити гроші, які не можуть вкладати в округ дослідження. І це механізми відомі. Але потрібно питання, якої яка зумовна законодавчі бази в Крим. Друге питання, я рахую, що обов'язково не повинна глянути, це система охорони. Міністерство сьогодні повинно бути нашим партнером. Ми повинні нести взаємну відповідальність за правлення наукових і використання наукового продукту виробництва. Це я також рахую, що повинна бути академія. А потім, комісія вибачається, а потім ми повинні сказати, можливо, самі сказати, а хто здатний, а чого відповідає академію, щоб виконати такі завдання, які використовували виробництво. Тому зараз я пропоную ще раз. Поставити на голосування окремо кожне питання. І друге, може четверте питання творити комісію, яка підготує якраз ці пропозиції, а я тобі позицію. Дякую за увагу. Шановні колеги, шановна президія, я теж за 12 років в складі академії сьогодні перший раз за цією трибуною. Але, знаєте, не можна спокійно реагувати саме в наш час, сьогодні, час, коли тут таке твориться в державі, коли такі негаразди, щоб ми тут в себе не могли знайти спільної мови і домовитись до якогось одного висновку. Я вважаю, Василь Фролович, претензій в мене до вас. Як ви могли писати заяву? Як ви могли писати вас? Як можна писати заяву, коли ми вас буквально недавно обрали президентом? Ми на вас покладаємо надії. Ви ще не встигли попрацювати. Ви знаєте, що колись, коли рекомендували нас на посади висок, попереджували, що тут ти повинен працювати не менше 5 років. Мене так склалося, що я по 5 років працював відповідно на кожній посаді в своєму житті. А тут не встигли обрати, така академія, стільки питань. Це ж тільки розібратися треба в цій структурі, в інститутах, в господарства, кадрах і так далі. І будемо міняти. Я вважаю, що цього робити не слід. Тим більше, що ви знаєте, що за цей час, що Василь Фролович президент, відмінено вже постанову, чи вірніше розпорядження Кабінету міністрів по землі. Це перше. Йдуть суди, щоб повернути землі ті, що були віддані в оренду. Передано в академію, в приміщення на Суворова. Коротше кажучи, процес пішов. Ми зараз його на ходу зупиняємо. Я не можу пред'являти сьогодні претензії до шановного Ігоря Олександровича. Він новий чоловік, новий міністр. Я хотів би звернутися до вас, Ігоря Олександровича, що ви новий і президент новий, що у вас є всі можливості зараз об'єднатися і багато зробити, тому що питання, які стоять перед міністерством, вони повинні вирішуватись, як було вже сказано з цієї трибуни, з допомогою академії, наших вчених. Вчора на засіданні уряду, ви були присутні там, прем'єр сказав, що завтра президент підписує угоду про вільний ринок, про Євросоюз. І зараз перед нами стоїть колосальна задача. А як вирішити питання про якість нашої продукції? Як вирішити питання про конкурентоспроможність нашої продукції, щоб вона могла піти вільно на ринок не тільки Росії, а на ринок Європи? Це головне завдання. І я вважаю, що без вчених воно ніяк не може вирішити. Без Міністерства аграрної політики воно не може вирішити. Тільки в партнерстві, в тандемі ми можемо успішно працювати. Я думаю, що так воно і повинно бути. Тому я підтримую пропозицію. Може, нам не треба голосувати за кожне питання. Давайте проголосуємо за те, щоб зняти 4-й пункт порядку денного і на цьому поставити крапку і почати працювати. Дякую за увагу.
Можно мне выступить? Одно работает, ну, наверное, в этой аудитории, которая сидит, микрофон. Наверное, столько, сколько я сегодня нахожусь в агропромышленном комплексе. Микрофон. Наверное, мало кто работает. 64 года я работаю в агропромышленном комплексе Днепропетровской области. Я прошел путь, научный путь. Я был директором крупнейшей у нас в Днепропетровской области Верасовской опытной станции. Я был 15 лет директором Всесоюзного института кукурузы, который объединял 15 опытных станций страны. И, наконец, я на протяжении многих лет, вы прекрасно знаете, что я был членом президиума нашей академии. Я работал со многими президентами и получал большое удовлетворение от совместной работы как специалист, как ученый, как не только академик Украинской академии, но и Российской академии, и вознагражден за это, за ту службу, которую делал, многими орденами, медалями и почетами. Поэтому у меня нет претензий сегодня к Василию Федоровичу. Я его прекрасно знаю еще по институту Карбова. Мы с ним встречались с Сергеем. И ничего не изменилось в настоящий период времени, я доволен тем, что он стал президентом нашей академии. И то, что вы провозгласили сегодня, что я, вы даже не сказали мотива, почему вы уходите. Потому что и в нашем институте царит такая обстановка, неуверенная обстановка, когда многие ученые спрашивают у меня, как они, а почему вот такое веяние вокруг нашего президента. Ну, говорят, что он там по болезни, что он лег в больницу и так далее. Я считаю, дорогие друзья, дорогие коллеги, что сегодня, конечно, значит, как там принимали, а я вчера прослушал здесь в Киеве, в гостинице, когда упор делается сегодня на аграрный сектор в экономике, на первом месте по сравнению с другими отраслями нашей промышленности Украины. Да, именно на аграрный, поэтому сегодня делает такую замену, и назначать кого-то, наверное, рановато. Поэтому все мои коллеги, которые сегодня выступили, я выступал, самый старший. Наверное, я старый, старший, потому что мне в прошлом году исполнилось 90 лет. Вот. Но что я хочу попросить Игоря Александровича. Игорь Александрович, у нас очень много в институте различных инноваций. Ну, директор, может быть, будет выступать, он скажет, что мы сделали за последнее время по гибридам, по технологиям, по всем. Единственное, я, например, как бывший директор и как специалист, и руководитель всегда информационной службой после окончания своего директорской карьеры, я не пойму одно единственное. Вот тот приказ, который сегодня создан, что нужно держать одну или какую машину. Я вам заявляю, при всех властях, я со всеми правительствами встречался, я был в Косинке, я был в Кручеве, я был везде. И была машина одна, которая специально была прикреплена, и наши ученые ездили по районам, оказывали соответствующую помощь. Сейчас больше надо эволюционные достижения для того, чтобы дали одну машину на этот самый, на институт. Поэтому я, несмотря на свой возраст, я еще хожу не без палочки, потому что я прошел и боевой путь. Я лежал 9 месяцев, я воевал в Ленинградском фронте. 9 месяцев пролежал в войске. Я еще продолжаю, не буду продолжать. И я считаю, что Владимир Васильевич достойно для того, чтобы вместе с нами поднять и увеличить сельскохозяйственную продукцию, на что сегодня ориентирует наше правительство. Спасибо за вам, Александр. Шановные коллеги, академик Панасюк, пожалуйста, может давайте уже припинимо с платом и будем рухатися вже по сценарию нашої роботи. Шановні коллеги, шановні члени академії.
написав в президії, що наші збори розглянули не якісь наукові доповіді і поставили, а ситуацію, яка склалася в президії. Президія не прислухалася ні до одного слова. Наше відділення недавно розглянуло це питання і виконуючи обов'язки президента показував мій лист, що сходиться із думкою відділення. Не послухали. Нічого не слухає наша президія академії. Помилу вас, Олега Фоковича. Нічого не слухається. Тому до президії дуже великі є претензії. Вона президія нав'язана Василю Фоковичу. Так, можна знати. Друге. Ми створили вже комісію. Вона є комісія. Створили минулий раз комісію. І комісія під керівництвом Даниленка повинна зараз, прямо не в кінці, зараз зачитати, що вона зробила. Там є підписи всіх членів комісії. І членам академії буде цікаво послухати. Попросіть Даниленка, хай він прочитає. Дякую за увагу. В такому разі давайте, враховуючи ваші пропозиції, ваші думки, давайте ще раз повернемося до порядку денного і те, як ви внесли пропозицію, проголосуємо за кожне питання окремо. Я правильно розумію? Так. В такому разі, хто за те, щоб перше питання щодо пісню? Так. Вибачте, Юрій Олександрович, ви готові чи як? Я не втручаюсь в роботу загальних зборів, товариство. Але коли кожного разу під вигуки, які починає кожен один, зал буде рухатися за тим чи іншим голосом, як правило, не дуже чемним і добре підготовленим для чинення примітивної провокації, то я не збираюсь відповідати на кожне таке віяння. Якщо загальні збори академії, Національна академія аграрних наук, затвердили порядок денний, і президент Академії аграрних наук підбив підсумки голосування, а я дивився, що було 3 проти і приблизно 8 утримались, то рішення схвалено. Якщо спеціально підготовлена група, яка каламутить воду в академії, починає після цього спробу робити бурю в склянці, то я можу чітко сказати, що це є внутрішня справа такої самоврядної організації, яка називається Національна академія аграрних наук, в яку, дякувати Богу, міністр агрополітики та продовольства юридично не входить, участі в голосуваннях не бере, свою кандидатуру ніяк швидкостиглі академіки, які тут в цій залі сидять, які когось там клонували попередньо запліднивши, не ставали. І відповідно сьогодні я буду приймати рішення загальних зборів Академії аграрних наук. Подобається мені президент, віце-президенти чи склад президії. Не подобається. Це є самоврядна організація, яка має окремий законом визначений статус. Крапка. Якщо в ході загальних зборів ліва сторона мозку каже одне, а права сторона каже інше, то це називається шизофренія. Сьогодні моя промова до вас є достатньо проста. Про статус академії. Це є самоврядний орган, так? Який самостійно ухвалює рішення, і на які, як ми щойно говорили на президії,
коли обирали президента X, нас нагнули. І ми нагнулися і проголосували. Я свідомо наразі не буду називати жодного прізвища. Ну ті, хто в залі сидять, є люди розумні. І вони приблизно знають зараз, хто в якій частині залу знаходиться. Правда, товариство? Правда. От є розпорядження Кабінету міністрів, яке скасувало розпорядження номер 113 від 6 лютого 2012 року. Василь Флорович, нагадайте, будь ласка, хто від імені Національної академії аграрних наук просив Кабінет міністрів погодити передачу в оренду цілісних майнових комплексів державних підприємств? Це питання розглядалося на президії, і головуючим на той час був перший віце-президент, виконуючий обов'язки Петриченко. А хто я мав підписувати, коли це було рішення від імені академії? Розпорядженням уряду від 18 червня 2014 року, після мого наполягання, я буду знову таки не називати жодного прізвища. І дуже багато прізвищ заходили до прем'єр-міністра, в секретаріат Кабінету міністрів, щоб цей документ від 18 червня не відбувся. Вам нагадати ціну питання? Це корпорація «Украгропром», а не назводне прізвище. Тарута, в інтересах якого діяв певний склад осіб, ми повернули в відання академії 117 тисяч гектарів української землі. Друге. Ми повернули в державну власність, попри всі махінації з документами, як юрист практикуючий, скажу, достатньо низькопробної вшивості. Спробу видрати із володіння Національної академії аграрних наук приміщення колишнього старого київського іподрому на Печерську за адресою вулиця Суворова, 9. Скажу відверто, що на сьогоднішній день чиниться великий тиск щодо передачі подальшого цього приміщення. Скажу прямо вам всім в очі, без сприяння Академії аграрних наук той процес дерибану державного майна би не відбувся ніколи. Крапка. І щоб не було питань про тиск, втручання. Завдання сьогодні, яке стоїть, його підбив один із академіків, який входить до складу президії, з якими ми зараз з пів на дев'яту до десятої, практично 20, мали нараду. На цей час завдання перед державою стоять наступні. Перше. Продовольча безпека. Друге. Розширення і переналаштування експортних можливостей наших виробників. Третє. Розробка і впровадження в життя на промисловому рівні питань енергозаміщення. Назву одне прізвище – Кравчук. Назву друге прізвище – хто у нас займається? Роїк, Адамчук. Назву три прізвища, які безпосередньо зараз відповідальні за це в державі, не в Академії аграрних наук. Назву ще один заклад – університет Василенка, мої улюблені земляки. Дякую, дякую вам дуже. Я знаю, що ви зараз у відпустці. Уже ні, да? Уже повернулися. Дякую. Який провів сьогодні так само нараду і впроваджує в життя розробки з енергозаміщення, альтернативних джерел енергопостачання. Я вас відкрию велику таємницю. Крім 500 тисяч гектарів землі, які під проводом низки діячів псевдонауки використовуються злочинними схемами, існує великий потенціал, який повинен працювати. І крім цієї землі, на якій сьогодні ми можемо розвивати нашу наукову базу,
І ще раз хотів в Інституту Погорілої персонально пану Володимиру Кравчуку подякувати за День поля в Київській області. Дуже насичений, цікавий. Ну і даруйте, будь ласка, без зайвих формальностей. Бо зайвих слів по процедурі говорити я не налаштований. Я налаштований говорити по суті. Росія Україні перекрила газ в риск. І сьогодні від тих розробок детальніше трошки зупинився на пункті номер 3. Альтернативка, скорочення споживання, збільшення власного видобутку. Сьогодні повинна працювати академія. Хто хоче бути першим, той буде останнім. Сказав Ісус Христос своїм учням. І хто сильно сьогодні, кажучи «А», робить всі дії, які спрямовані на анти-А, того кара небесна теж не обійде. Так само, як і кожного із нас. Так само, як і мене, і Петриченка, і Гадзала, і Безуглого. Розкажу вам на завершення одну маленьку історію. 6 березня до мого кабінету зайшов Микола Дмитрович Безуглий своїм помічником Денисом Шевчуком. Укатували два етих товариша, міністра, на те, що Безуглий повинен бути першим заступником міністра. Я чув реакцію на це прізвище з боку загальних зборів Академії аграрних наук. Я не помилився, це було затопування, правда? Я сказав, що таку істоту на гарматний постріл до міністерства підпущено не буде. На виході із кабінету Денис Шевчук, помічник Дмитра Безуглого, заявив мені наступне. Поповниш мої слова, через тиждень Безуглий буде президентом Академії аграрних наук. Як ви думаєте, 6 березня і 13 якось збігаються в часі? Певним чином, так? А тепер, шановні збори Академії аграрних наук, вважаю свою доповідь завершеною. Бажаю вам натхнення, плідної роботи і обрання гідних людей. І якщо вже Петриченко пише заяву про те, що просить звільнити його з займаної посади і просить мене сприяння і погодження з головою Вінницької обласної адміністрації на керівництво інституту, керівником, до речі, якого він і так обліковує, тільки займається тим, якщо не помиляюсь, науковою роботою, так? І якщо Гринник Ігор Володимирович через людей в Рахунковій палаті, через Ореста Фурдичка, через третіх, четвертих, не буду всі прізвища називати, ми ж з вами щиро тут спілкуємося. Правда, тут же нікого чужих немає. Хоче зайти до мене і заручитися моєю підтримкою на посаду академіка аграрних наук. Хлопці, ви розберітесь між собою. Петриченко, який то пише заяву, то і відкликає. Гринник, який то хоче, то не хоче. І Гринник, якого, в принципі, просять з кабінету вийти і не робити неправдивих речей. У нас закриті збори. У вас, я перепрошую, у вас зараз збори, в яких мають право участь голосувати лише ті, хто є членами та Академії аграрних наук. Я не працював в цій системі 20, 30, 50 років. Я володію як юрист загальними принципами. А як політик я володію системою цінностей. Задачі, які стоять перед АПК на сьогоднішній день, це є продовольча безпека. Це є експортні можливості і переорієнтації. І це є програми енергозаміщення, альтернативної енергетики і, власне, крапка. Поза цим, до академії, з боку уряду, в першу чергу, і з боку правоохоронних органів, в другу чергу, є дуже багато питань. В першу чергу пов'язаних з тим, що академія є 500 тисяч, можливо трошки менше, гектарів державної землі, до якої жоден із державних органів дойти не може.
тому що вона є в володінні самоврядної організації, яка називається Академія аграрних наук. Я вам на цих словах бажаю успіху, плідної роботи, якісної наукової дискусії, а як член уряду я сформулював те, що потрібно сьогодні уряду України від Національної академії аграрних наук. Працювати міністр агрополітики Швайка або будь-хто інший буде з президентом, яким би чином не називалось його прізвище. Ну, за винятком зовсім одіозним, які Суворова 9 здавали, 117 тисяч гектарів землі та руті в руки сували, форвардні контракти укладали і давали вказівки це робити директорам інститутів. Я дещо знаю, друзі. Я дещо знаю і дещо це дуже багато. Ну я же не втручаюсь в вашу роботу, правда? На цих позитивних словах бажаю вам успіху, якісного прагматичного обговорення і запевнення в тому, що міністр буде працювати з будь-яким президентом Академії аграрних наук. Винятки я потім розкажу. Дякую вам, успіхів. Василь Флорович, ви звернулись з заявою. Я виступив на підтримку тих людей, яких ви підготували виступити і сказати певні речі разом з Гриником. Ні, вибачте. Щоб не було звинувачення на адресу міністра, який зробив оце, повернув 117 тисяч гектарів в державну власність, який повернув, який повернув 5025 квадратних метрів в Печерську в академію. Я на цьому можу сказати, що мій внесок – це не останній, я буду і далі продовжувати, але перевірку ефективності використання земель з мого сприяння так само і прокуратура буде продовжувати, а ви далі працюйте, щоб ні у кого не виникало питань щодо втручання міністра в роботу загальних зборів Академії аграрних наук. Бажаю успіху. Дякую. Але є поправка. Шановні колеги, я просто прошу, почекайте. Звинувачення кинули в тому, що я готував людей для виступу. Якщо є такі в залі, підніміться, будь ласка. Ігор Олександрович, шановні. Так для чого тоді це говорити? Я прошу слово, шановні колеги. Шановні колеги, я прошу слово. Так, почекайте. Будь ласка, підійдіть до трибуни. Дати слово голові комісії, про що говорили академіки Даніленко. Перерва. Коли вже так складається ситуація, ви маєте вислухати і мене. А після цього зробимо перерву. Погоджуємо? Так. Будь ласка. Ні. Зараз. Виступ, а потім перерву. Так. Ні. Зараз. Зараз. Шановні колеги. Дорогі друзі. Я думаю, що зал, який розбурхав зараз емоційне сприйняття проблематики. І останню тезу, яку сказав міністр аграрної політики і продовольства, засвідчує, що ми вже настільки заполітизовані і заелектризовані з точки зору тих проблем і тих викликів, які є сьогодні, що нам далі треба вибудовувати якусь чітко обумовлену платформу. Бо ми так будемо звинувачувати один одного в усьому. Не встигне людина сказати свою позицію чи думку, зразу будуть шукати, що вже людина формує якусь позицію щодо змови або щодо зради. Я від 13 березня мав 113 днів. І ці дні були для мене не дуже простими.
Я бачив крик емоційного сприйняття ситуації, що відбулася, до якої я, ну, може, не хочу повертатися чисто вже із-за того, що це вже пережите. Але після 13 березня склалися обставини, коли хвиля почала наростати. Появилися публікації, появилися явно провокаційні намагання скомпрометувати роботу новообраної президії. Окремо взятих людей, які займають відповідні посади. І зрозуміло, що в цій ситуації тих людей, які ви обрали 4 квітня 2013 року, дуже важко було консолідувати на єдину мету. А ще якщо у цьому сприйнятті сповідується позиція, що серед 3 українців обов'язково має бути 2 гетьмани, то це ще гірше. І я думаю, що ось саме оця ситуація на фоні тих проблем, які формувалися роками, важко було управляти цією величезною системою. Я хотів би лише підвести позицію, пов'язану з тим, що ми маємо десь зупинитися. Правильно казав академік Варвич. Ми маємо зупинитися і визначитися, як рухатись далі. Перша позиція, яку я хотів обговорити з вами, шановні колеги, це організаційно-наукова робота, яка пов'язана із тією оптимізацією, яка розпочалася у 2011 році. Ми до неї поверталися на попередніх 2 зборах, навіть 3. Ми формували свої засади, висловлювали незадоволення в певній мірі, але саму стройну систему, яка напрацьована була роками, ми її порушили. Зрозуміло, що в цій складові є 2 позиції. Перше, що треба було щось робити, і попередня президія, за що я доповідав 30 жовтня 2011 року, 2012 року певні кроки зробила. Чи були помилки? Звичайно, були. І новообрана президія, яка сьогодні сформувала засади інноваційного інвестиційного розвитку науково-експериментальної бази, через цю призму було запропоновано. Перша позиція – створення науково-методичних центрів і науково-інноваційних. І ось тут, в цій складовій, на фоні тих проблем, які виникли в державі, система, яка не мала відповідного потенціалу і ресурсу, не змогла перебудуватися досить швидкими темпами. У нас, шановні колеги, виникли проблеми там, де ми знали за них, але недостатньо в повній мірі працювали. Я хотів би, щоб ми продивилися з вами декілька позицій, пов'язаних із тим, чого очікує від нас влада. Я прошу перший, другий слайд. Де засвідчується те, що у нас сьогодні, так як і висловився Ігор Олександрович, що у цьому плані від академії очікується чітко обумовлене наукове обґрунтоване забезпечення розвитку галузі АПК. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, на те, де іменно в цій частині Національна академія аграрних наук має співпрацювати. Якщо братись з точки зору 2013 року, Україна, як бачите, виробила 1376 кілограмів зерна. І відповідні показники щодо виробництва тваринської продукції. З точки зору сировинного сприйняття, Україна виглядить досить достойно за потенціалом, це майже 94%. Але наукоємність технологій, якими характеризується економічно розвинута економіка, цих держав, які представлені тут, і Франція, і Польща, і країни ЄС в цілому, це свідчення того, що ми маємо зробити якісно новий крок. Це те, що стосується продовольчої безпеки, енергетичної безпеки. Тому що позиція пов'язана із інтенсифікацією нашої галузі, а ви бачите, що з точки зору порівняння на одиницю площі, Україна майже має у 5-6 разів менший показник, аніж економічно розвинуті держави.
Це саме за рахунок науковоєнних технологій. Це те, що очікують від нас. Тому на порозі євроінтеграції правильно звучить позиція, що наука має бути більш дієвою силою. Сьогодні виникли позиції, де ми не готові до відкритості взаємодії з точки зору конкуренції із європейським ринком. Справа в тому, що недостатньо досконале законодавство, до якого і ми маємо причетність, не дозволило нам захистити ринок у попередні роки. Якщо ви подивитеся на прикладі того, які проблеми виникли і пов'язані безпосередньо з біотехнологами, генетиками, селекціонерами, цілою низкою селекційно-технологічних інститутів різного спрямування. Це саме те, що ми на прикладі двох ринково-орієнтованих культур, по суті, втратили ринок. І я хотів би лише відмітити, що сьогодні контроль за рахунок саме наших можливостей науково-дослідних установ, які працюють і по соняшнику, і по кукурудзі. Як бачите, частка невелика. Але з точки зору проблеми, яка виникла і як виклик для нас, це те, що ми маємо кардинально поліпшити цю роботу. Тому що на прикладі цінового механізму, ви бачите, що ціна за всі ці роки різко зросла по цих ринково-орієнтованих культурах 3,5-4 рази. І сьогодні це той ресурс, який використовують іноземні транснаціональні компанії, які сьогодні монополізували ринок по виробництву тієї і іншої культури. Тому для нас і для держави сьогодні це відповідний виклик. Ми хочемо, шановні колеги, сказати, що у нас недостатньо фінансування. Це правда. Ви знаєте, за останні роки були різні позиції. І те, що стосувалося і інформування народних депутатів на відповідних профільних комітетах, і те, що стосується можливості, які ми маємо сьогодні як державна наукова самоврядна організація, це рівень фінансування лише на платню і решта, що стосується соціальних виплат, тільки незначні складові. Все решта, шановні колеги, це можливості менеджерів науково-дослідних установ, які мають працювати над формуванням цього ресурсу. Сьогодні були мовлені слова, причому я вважаю, що у певній мірі емоційно і незаслужено, але якщо говорити відверто, з точки зору ефективності використання науково-дослідних господарств, то, шановні колеги, маючи такий відповідний земельний ресурс, за останні роки ви подивіться, що виникло як проблема. Це проблема стороннього зазіхання на матеріально-технічні і земельні ресурси нашої академії. Візьміть свої інститути, візьміть свої господарства, які є під вашими інститутами, або безпосередньо, що було створено з попередніми президіями, де перевели господарства безпосередньо під управління президії. Але так чи інакше, шановні колеги, це проблема так званих інвесторів, де серед них дуже мало людей, які хотіли б бачити економічний розвиток дослідних господарств саме нашої системи. Любий інвестор, який приходить, сповідує чітко обумовлені свої цілі. І міністр у цій складові прав, тому що директор інституту, директор господарства відповідає персонально за ефективне управління майновим комплексом і земельними ресурсами. Я хотів би відмітити, що у цьому процесі за останні роки, адже проблеми накопичилися не за рік, не за два, це і вплив народних депутатів. І ми вже говорили навіть на прикладі Каховського, де безпосередньо за попереднього уряду цей тиск чинився не просто через призму, скажімо, того, як вів себе попередній міністр і ті, хто працював з ним. За це питання стояла позиція навіть у прем'єр-міністра Азарова, де президенту доказували, що це необхідно. І в цьому сприйнятті, на превеликий жаль, це ж не тільки в цьому регіоні. Візьміть реакцію місцевої влади. На прикладі Дніпропетровська, візьміть свої дослідні господарства.
скажімо, де це на Руму, або за Запорізька область, скажімо, за Польщі. Все соцзеноробство і здійснення, відродження, де попередні роки створені були ціла низка проблем. Я хотів би лише відмітити, шановні колеги, що за минулий рік, завдяки зусиллям нової президії, у нас, хай невеликий, скажімо, процес пройшов виправлення з точки зору економічних чинників, але він пройшов. Я хотів би показати цю таблицю, яку зробили разом із відділенням економіки, із президією, яка засвідчує, шановні колеги, що рано чи пізно все-таки треба правду сказати самому собі. Подивіться, прибуток на одиницю площі на 1 гектар 74 гривні. Тоді як для середньостатистичних господарств, це для середнього бізнесу, 620. І якщо подивитися на цю картину, то треба задати запитання кожному, хто сьогодні присутній у цьому залі і відповідає за науково-організаційну і роботу, і за розвиток науково-експериментальної бази. Адже тут, шановні колеги, є чіткі, а я б сказав, цілеспрямовані позиції, за які сказав Ігор Олександрович, що є предметом обговорення і контролюючих органів, і, на жаль, правоохорони. За 2010-2011 роки ми не добрали фінансового ресурсу більше 870 мільйонів гривень. Тоді, як у 2013-го, 609. За один рік вдалося змінити ситуацію, але виникає ще запитання, а де ж решта? А решта на тих інвесторів, на тих, хто позабудив туди, скажімо, позиції, де господарства не могли виконати виробничу програму, завели напрямі договори, або вирощування, або ще гірше підряду, а попередні роки спільного виробництва, де в основу треба було поставити розподіл прибутку відповідності до вкладених, скажімо, витрат. Але з цієї частини, шановні колеги, у нас, на жаль, це не відбулося. І з експериментальною базою сьогодні є дуже багато проблем. І сьогодні як бути з ними, як їх правильно виправити? Ми говорили за науково-інноваційні центри, але на превеликий жаль сьогодні під керівництвом, скажімо, профільного управління, де сьогодні колеги говорили, що не все може управління зробити, бо вроді би є профільне відділення, але в цій частині науково-інноваційні центри ще не мають відповідної нормативно-правової бази, не мають можливості виконувати цю роботу. І, можливо, в цьому плані ще треба багато чого зробити з точки зору саме законодавчого різночитання. От дивіться, бачите, як тонко використовується позиція, яка була використана з точки зору, хто підписав документи на передачу майнового комплексу. Так я ж на той період був першим віце-президентом. Був законом обраний президент, який присутній у залі, і він же виконував обов'язки першого заступника міністра. Якщо сьогодні мені делегувати як члену президії, як головуючому на цьому зібранні, якщо подавалися документи, так вони ж обговорювалися колективним органом, але ж треба ж бути відвертим. Якщо брати 2013 рік, і коли ми реально відчули, що ми можемо втратити цей комплекс, так робоча обстановка, президія працювала цілеспрямовано. Сьогодні ніхто не хоче сказати, як вів себе попередній міністр по відношенню до президента і до президії. І, можливо, сьогодні вже й важко сказати, бо цієї людини в Україні немає. Я перед вами. Слава Богу, що все завершилося сьогодні відповідною постановою. Але шельмувати і кидати звинувачення в те, що президент зробив щось не так, це, мені здається, це неправильно. А що я міг зробити ще більше у тій ситуації, яка складалася? Я хотів би, шановні колеги, виходячи з цієї позиції, відмітити, що у 2013 році розпочалися і судові позови.
вони продовжувалися і цей період, де з 13 березня, по суті, президента відсторонили від виконання обов'язків. Те, що я був на лікуванні, те, що я був у відпустці, це правда. Я дійсно з морально-психологічного сприйняття ще ніколи живу 13 березня. Це дуже складно і важко пережити, але я сподіваюся, що мене зрозумієте в цьому сприйнятті. Так, і 13 березня були допущені помилки і мою особисто. Я це визнаю. Я хотів би, шановні колеги, у цій складовій вичленити проблему інституційної зажатості академії. Ви задавали запитання в робочому форматі з точки зору того, як має функціонувати науково-дослідний заклад. Це проблема оперативного управління державним ресурсом. Ресурсом, який формується у спецфонді, що для цього треба відповідні законодавчі складові. Це і проблема направлення прибутків науково-експериментальної бази або науково-дослідних господарств на розвиток фундаментальних і прикладних досліджень. І ми, шановні колеги, маємо за це говорити, тому що керівники науково-дослідних інститутів працюють в тупу інколи тільки на інтереси або свої, чітко обумовлені, їм вистачає, або працюють лише над проблематикою і інтересами колективу, який очолюють, забуваючи, що в них є система, ціла низка науково-дослідних господарств. І якщо сьогодні у нас, шановні колеги, складеться позиція, що держава скаже, що у нас немає ресурсу, ми ж повинні будемо за наданий ресурс земельний, майновий комплекс формувати для себе відповідні преференції для того, щоб жити і розвиватися. І хто б сьогодні не був президентом, але ця проблема сьогодні існує. Тому ці відображення пройшли і тих нововведеннях, які ми ввели у нову редакцію статуту, і вона буде розглядатися, я сподіваюся, що через призму паритетності взаємно із Міністерством аграрної політики, все це відбудеться. Я хотів би, шановні колеги, сказати, що у нас сьогодні, з точки зору вибору, як ми маємо рухатися саме з науково-експериментальною базою і майновим комплексом, є вже відповідний досвід, який, по суті, трансформований був за попередній рік. І сьогодні за це говорять народні депутати, представники Кабінету міністрів, де все це передано і залишено науці лише те, що треба для науково-дослідних робіт. А земля, якщо вона неефективно використовується, то я думаю, що держава сьогодні вправі поставити так питання перед самоврядною державною організацією, що земельні ресурси, які сьогодні тільки земля в обробітку більше 400 тисяч гектарів, це ресурс, який має працювати ефективно, і частина виробленого прибутку має йти на розвиток науки. Я, шановні колеги, в даному випадку разом із Валерієм Миколаївичем привів досвід Росії, те, що відбулося. Чи є варіант, скажімо, для України? Так, такий варіант може бути. І, може це емоційно, можливо, я не оптиміст, можливо, десь морально мене наповнили 13 березня. Але я вважаю, що люди, які прийдуть вже із позиціями, які чітко обумовлені з точки зору знання аграрного бізнесу, специфіки роботи на аграрному ринку, будуть мати можливо, сприйняття і розуміння тих, хто сьогодні піднявся і пішов з цього залу, як міністра аграрної політики та продовольства. Я думаю, шановні колеги, що у цьому плані хто б не був, але це все рівно та робота, яку треба робити, де треба, щоб була консолідована позиція, де має бути розуміння, щоб ми один одного не дорікали, щоб один одного не виставляли і не підставляли. Тому що із
Такими підходами можна підставити любого, під любу статтю. І щодо кримінальної відповідальності, і щодо роботи Рахункової палати, і Державної фінансової інспекції. Я думаю, що сьогодні це стосується всіх, хто ставить свій підпис, і зверху того підпису печатку. Тобто це мова йде за менеджерів, за людей, які відповідають за фінанси, за ресурси, за людей і за перспективи. Ми, шановні колеги, в цьому сприйнятті хотіли показати лише одне, що за найближчі 10 років, і ми маємо саме сказати це, що спасіння наше у наших руках – це процес самофінансування, і в першу чергу через наповненість спецфонду за рахунок саме наукоємних підходів. Якщо сьогодні наукоємність нашого виробництва, поглибленого виробництва з точки зору виробництва продукту другого і третього порядку, де формується додана вартість, складає 0,49%, тобто там, де задіяно науки у аграрному бізнесі, частка науковців по відношенню до тих громадян, які проживають в тій чи іншій державі, то я хотів би сказати, що 20 років назад Україна мала у 3,5 рази більше. А провідні держави сьогодні мають не 0,4 чи 0,5, а 2%, навіть 2,5. Це свідчення того, що ми знаходимося сьогодні на рівні застосування високих технологій. Це ті технології, які вимагають безпосередньо наукового інтелекту. Ось саме за рахунок самофінансування ми повинні будемо формувати цей бюджет. Я хотів би лише сказати, шановні колеги, що ви правильно кинули доки. І дуже жаль, що немає Ігоря Олександровича, але саме ось оця еліта аграрна, наукова аграрна еліта. Видимо з головним центром. Від нашої роботи, від нашої ефективності залежить і суспільно-політичний розвиток нашої держави. Це невисокі слова. І я хотів би сказати, що це робота з Верховною Радою, з Кабінетом Міністрів, з профільним нашим аграрним міністерством, з адміністрацією президента. Але наша опора, шановні колеги, це система академічних науково-дослідних інститутів із їхньою науково-експериментальною базою. Наше відношення має бути зовсім інше. З точки зору того, щоб не кидали звинувачення в обличчя присутності колег, так треба тоді сформувати позицію громадської довіри. Давайте долучати тих, хто сьогодні представляє наше суспільство. Це громадські організації. Уводьте їх у члени вченої ради чи науково-технічної. Формуйте засади консолідації думки, де можна було б викристалізувати ці позиції таким чином, щоб ніхто потім не звинувачував у тому, що ви прийняли рішення і мали якісь злочинні вподобання чи якісь наміри. Я думаю, що саме ця позиція є досить важливою. Ну, для прикладу, якщо Військовий інститут сільського господарства степової зони, який цілеспрямовано попрацював у цьому році з точки зору напрацьованого продукту, і гібриди у вигляді насіння, і технології. Так, мабуть, сьогодні настав час бачити таку роботу через призму однієї чи іншої культури, провідної, що формує фінансовий ресурс установи, через призму відвоювання сегменту ринку. Якщо сьогодні вітчизняні гібриди лише 24%, а в нас є потужний кадровий потенціал, є напрацювання, давайте ж брати приклад так, як працюють транснаціональні компанії із своєю розгорнутою мережею. Це чисто обумовлена європейська модель.
яка може працювати і по конкретних культурах, скажімо, і по конкретних проблемах наповненості інноваційного портфелю. Я думаю, що саме ця складова є важливою. Ми розглядали з вами модель інноваційного інвестиційного розвитку. Звичайно, вона далеко не досконала. Але для того, щоб перейти до державно-приватного партнерства із аграрним бізнесом, ми маємо формувати наукові парки, і для цього повинно бути відповідне законодавче поле. Я прошу далі, Богдан Дмитрович. Я хотів би, шановні колеги, лише відмітити, далі, будь ласка, що в цьому сприйнятті у нас багато чого ще не зроблено. Я назву, що, на превеликий жаль, не діє загальнодержавна комплексна програма високих науковідних технологій як законодавчий нормативний документ. Не діє закон про пріоритетні напрями інноваційної діяльності, про наукові парки, про державне регулювання діяльності в сфері трансферу технологій, державна цільова економічна програма, створення в Україні інноваційної структури. По суті, в державі на сьогодні, враховуючи всі ті виклики, які є і політичні, і зовнішні, і внутрішні з точки зору консолідації суспільства на те, щоб в державі і суспільстві був мир і спокій, у нас, шановні колеги, має бути консолідована позиція. Ми маємо вже сьогодні розглядати себе як інструментарій, щоб допомогти державі формувати і внутрішню аграрну політику, і зовнішню. Будь ласка, далі. Я думаю, що на прикладі Асканійського, Віра Афанасьевна Єрмас, як один із прикладів, як потужне господарство, яке може бути як прообраз майбутнього підходу, осіменно інноваційного, інвестиційного сприйняття, де працювати внутрішньогосподарська оренда, тому що це в системі нашої академії, можливо, тут робота більше для економістів, для тих, хто займається цією проблематикою, де ми маємо знайти внутрішні резерви, де могли б аргументовано, якщо долучати зовнішні інвестиції, то лише так, щоб це було під бізнес, а не під заставу майна чи, скажімо, того ресурсу, який є. Я, шановні колеги, хотів би на завершення, будь ласка, далі останній слайд, сказати, шановні колеги, що у нас сьогодні є ті складові, які пов'язані із законодавчою роботою, і ми її розглядаємо тільки з Міністерством аграрної політики і профільними комітетами Верховної Ради. Я думаю, шановні колеги, що в цьому плані у нас багато чого ще треба зробити і по інноваційній діяльності, про що я сказав. А також треба окремий закон щодо особливого статусу земельно-майнового комплексу Національної академії і галузевих національних академій, де можна було б бачити, як правильно на цьому ресурсі сформувати додаткові фінансові преференції для розвитку наукових досліджень нашої системи. Потребує впорядкування і затвердження нової редакції статуту, про що говорилося. Також, шановні колеги, дві останні позиції. Це, що стосується підтримки самостійного або так внутрішнього академічного проведення люстрації і забезпечення прозорості цього процесу для наукової спільноти і громадськості. Якщо сьогодні йде повне перезавантаження влади, і якщо сьогодні ми розглядаємо цю позицію, то ну, чого боятися директорам інститутів? Чого боятися президії? Чого боятися президента? Я вважаю, шановні колеги, що остання позиція, яка засвідчує, що ми знаходимося в період кризи. І для того, щоб ми не посварилися, щоб ми не розійшлися з цього залу кожен із своєю думкою і залишилися на тих же позиціях, які були до сьогодні, я вважаю, що якщо сьогодні треба принести в жертву президента заради майбутнього нашої академії
Якщо сьогодні ця позиція, а я вважаю, що заяву, яку я написав, для того, щоб і передали міністру, коли вже так складається, що уже президента звинувачують у тому, що він організував сьогодні реакцію з залу. Це просто, це недопустимо по відношенню до, скажімо, мене як президента, як особистості. Я вважаю, це неповага. Я написав заяву своєю рукою 3 тижні назад. Ми говорили за це, що за ці 3 тижні ще може багато що змінитися. Якщо перша заява була підписана під тиском, це правда, і вона була відхилена, то друга заява написана заради майбутнього академії. І я вас дуже прошу, шановні колеги, я прошу вас, дорогі колеги, хто сповідує академічні принципи, хто сповідує прагматичне сприйняття сьогодення і завтрашнього дня академії. Ці матеріали, що я доповідав вам, від їх доповість, або буде доповідати той, хто більш достойний. Я на даний момент не можу виконувати роль бригадира. Я ніколи ним не буду. Я готовий повернутися до науково-дослідної роботи і прошу вас, шановні колеги, погодитися з моєю думкою, моєю пропозицією. Можливо, мені ще треба час для того, щоб переосмислити ще і 13 березня. І все те, що було зі мною протягом 3 років і 4 місяці. Я хочу вам подякувати, тому що я завжди опирався на вашу думку. Я вдячний вам за те, що піднялися в цьому залі. Для мене це буде кредит не просто великої довіри, але ще і сприйняттям того, що ви дали кредит довіри більше, ніж я його заслуговую. Я правда зробив і робив все, що міг. Але в тій ситуації, що складається, я не хочу політики. За політикою йде груба сила, яку ми вже бачили, іде тиск на сім'ю, на родину і на академічну родину. І якщо сьогодні президія, яку обирали рік назад, і ви знаєте, як її обирали, то я хочу сказати, що серед членів президії, ті, хто присутні в цьому залі, переважна більшість людей, які, по суті, думають так, як і я, вони за те, щоб майбутнє академії було благополучним. А я думаю, що всі, хто є в залі, хочуть, щоб академія була і в економічному сприйнятті, через призму науково-дослідного господарства, на відповідному рівні. І на науковому сприйнятті саме тою самоврядною науковою організацією, на якій покладена реалізація аграрної політики, і саме головне виконання фундаментальних і прикладних досліджень на високому рівні. Тому я хочу вам подякувати, і хочу просто низько вклонитися вам за те, що у цьому плані ви мене чуєте. Я думаю, що звідно виборні збори, які будуть на наступній сесії, буде можливість підібрати новий склад президії, підібрати лідера, від лідера, як від особистості, залежить дуже багато. Я правда науковець, я з точки зору сьогоднішніх викликів, я не можу бути аграрним менеджером. Вибачте, дякую. Чи є запитання? Є. Прошу. Василь Павлович, мені дуже неприємно було чути про те, що у вас фактично при нас... Шановні колеги, ви ж
перше я почув від Василя Федоровича Шимонова все, що він сказав, і почув міністра, який чітко сказав, він напише заяву в Україні. Це для мене теж і сталося. Василь Федорович, все з вашого до запитання. Це ви поставили людей там, в чорних беретах і таке інше? Коли не заходили, їх не було. Були. І, шановні, були в сірому. І що це за люди? То, от, наприклад, я розумію, що цвіт нації, це правда. Але ми ж не просили нас охоронити. Будь ласка, відповідь. Ви все сказали? Так. Шановний Сергій Юрійович, враховуючи гіркий досвід 13 березня 2014 року, заради безпеки в цьому залі ми запросили людей, які дали можливість нам попрацювати і обговорити все те, що сьогодні ми обговорюємо в цьому залі. Щоб не рвали гудзиків, не викручували руки, не погрожували, а просто дали можливість висловити те, що є і на душі, і на серці. Дякую. Дякую, Раді. За це я готовий. І ми маємо продовжити розгляд тих питань. А їх дуже, дуже багато. І, Василь Павлович, якщо буде там місяць, два чи три до чергових зборів, і ви передумаєте, і наші шановні засновники, наші самі почесні, досвідчені академіки загал нашому таку пропозицію несуть, я думаю, ми прийдемо. А сьогодні четверто питання нема. Ми три душі ваші почули. І дійсно ми всі винуваті, що 13-го і позивчі дні ми давати рішення. Мені це дуже боляче, якщо ви дозволите, я буквально тут 5-7 хвилин готувався до виступу, тому що вони, ці мої думки, якраз врешті. Я в районі Ростівки організував виробництво. І приходили бандити в кабінет, академік Харайко був, тому сію. І державний бандитист пережив і інше. І я процитую, але ж було організовано виробництво на 700 тисяч гектарів. Побудовано 150 квартир для своїх людей за 15 років. Якщо, шановні колеги, готові, що ми будемо рахувати, що звіт на президента. І дозвольте мені буквально на 7 хвилин. Є процедура, так? Я доповім. Якщо є запитання, ви задайте, будь ласка. Так? Далі ми надамо слово щодо фінансової діяльності та роботи науково-експериментальної бази. Слово Ігорю Володимировичу. А потім обговоримо. Так, уже після перерви. Погоджуєтесь? Питання, можна вам? Так. Можна, звичайно, можна. Ми ж працюємо в відкритому форматі. Шановна президія, шановна секретарка, шановні гості. Ну, якби був у залі Дмитро Олексійович Панічок, ми сподівалися, тому що в нас тут не можна. Так, на жаль, він в Феофанії зараз знаходиться. Повідомив всім причинам. Сьогодні 26-те, отже 24 дні, Національний університет біоресурсів, колишній аграрний університет, теж перебуває. Чи розглядаю всі схеми, які показував Василь Борович в своїй доповіді. Як було, як не було. Я не буду говорити про те, що відбувається. Є об'єктивні, є суб'єктивні причини в тому всьому. Я не юрист. Я маю два університетських дипломи фундаментального прикладного вузу. У нас завтра буде рада трудового колективу в новій Україні. Хто бажає, підіть послухати, там все нам буде відомо, видно, прозоро і зрозуміло. Я процедуру, яку хочу, Антон Степанович, правильно кажу. Я сьогодні, як і всі члени президії, прийшов зранку на засідання
після засідання президії приєднався до залу, тому що ви моя сім'я, а я ваша, так само, як і всі тут присутні. Я пишаюсь тим, що колись 34 роки ви мене обрали член кореспондентом академійного. 39 ви обрали мене академійного. І я запитання за вас задав. Я хочу тільки одне зрозуміти, Василь Борисович. Я думаю, як і всі зараз тут присутні. Ви готові особисто працювати, тому що зараз я стою і почуваюся не дуже комфортно і приємно, бо я знав про одну заяву, яку, скажімо, була написана вами під тиском, скажімо, захвачених панстерів. Зараз є інформація, що ви написали нещодавну заяву. Так от дайте відповідь нам всім. Це був тиск, це був примус, чи це ваше було рішення. І тоді весь зал, всі зрозуміють, як нам себе вести. Я ще раз повторю. Заява, яка писалася під тиском 13 березня, вона була анульована в зв'язку з тими подіями, про що ми говоримо. Заява, яка була озвучена на засіданні бюро президії, а були присутні всі віце-президенти, була написана мною особисто. Мною написана в зв'язку з тим, що була розмова із міністром попередній день. Ми цю позицію погодили. Я від своїх слів не відмовляюся. Заява була переписана ще раз у кабінеті Швайки, тому що заява, яку я написав, була написана в зв'язку з погіршенням стану здоров'я та власним бажанням. З погіршенням стану здоров'я ми забрали, а залишили лише за власним бажанням. Я її написав, і я за це кажу, тому що це було моє рішення. І прошу його задовольнити. По процедурі. Так. По процедурі. Шановні колеги, дорогі друзі, подивіться, яка ситуація і яка напруженість у залі. Що відбувається? І хто які ставить цілі? Яку мету? Лобас Микола, якого я знаю і жалую, це дійсно так правду міністр сказав за те, що хотів виступити, показати вводитом чудового виступника Василя Фроловича, але на сьогоднішньому етапі я бачу інше. Бо якщо ми заговоримо, заколотимо, то це буде початок краху. Початок краху цей закладений давно. Я хотів би попросити всіх, хто буде виступати з пропозиціями, надзвичайно толерантно і поважливо відноситись один до одного. При всій повазі до Володимира Васильовича не можу погодитись і щодо оцінки покійного Михайла Васильовича. Тому що це дійсно людина робила багато. При всій повазі до Валерія Головка я не можу погодитись з тим, що він дає оцінку поважній і шановній людині, великому вченню Чишину Володимиру Васильовичу. Ми не для цього зібралися. Шукати, хто старший, хто менший, хто більше, хто менший. Не перебиває, я вас не перебивав. Я не давав Чишину оцінку, я попросив Чишина. Не давати оцінки Балян, економісту. От це я попросив. А тому що Юрчишин, як і не довели страну до краха. Я розумію, економісти написали, як жити в цілому. Я не давав. Закликаю до толерантності, до відповідальності, до щирості, до колотечі. Тому я вношу пропозицію. Є ситуація, яка виникла в академії. Перше, комісія розглядала ті дії і про 13 березня дуже багато сказано щодо дій Безуглого Миколи Дмитровича. А це є великий прецедент. Друге, щодо ситуації, яка складається навколо академії, це ми сьогодні розглядаємо питання керівництва. А дійсно є над чим працювати і до чого прилучатись. Третє. Хочемо ми того чи не хочемо, а ми маємо хотіти розуміти, усвідомлювати, потрібна ціленаправлена співпраця з усіма державними структурами. І збереження цілісності, і збереження кожного члена, як в академії, як людини,
потрібно буде про 13 березня. Є що сказати, я не боюсь поговорити. Якщо ми сьогодні не вийдемо з цієї зали об'єднаними, а воно мені так само, як і вам болить. Дякую за увагу. Гринник Ігор Володимирович, просто слово. Я прошу по суті наших проведення зборів деякі та слід сказати, тому що було так розочікувано моє прізвище. 13 числа, які ті заходи, які відбувалися в Кремлі, пов'язані з Василем Флоровичем, це не був перший останній день. Це був початок, який продовжується до сьогоднішнього дня. І заява Василь Флорович, і перша, і друга, і ви людина струмна, ви боїтеся цього говорити. Я розумію, погрози вам, погрози мені були такі ж самі. Я пережив це саме 15 числа, коли прийшли люди спортивного такого складу, кабінет присутності, були люди, тут сидять академіки, були наші парад працівників, і виламуючи руки, ми пішли на цьому обстіл і говорили, пиши заяву, тому що тут потрібні бригадири, а не академіки. І це мало продовження по відношенню до мене і до сьогоднішнього дня. І до Василя Федоровича, і друга заява, вона була погоджена, скаже, такому Гусю Василь Федорович. Це правда. Тепер, що відбувається в академії? Можливо, ви наполягаєте, тому що ви наполягаєте, я не за своєю волею піти. Але якщо, шановні колеги, ми приймемо рішення сьогодні, відпустити Василя Федоровича, ми сьогодні будемо прийняти рішення, розпустити президію, всю президію. А чому я зараз вам озвучу це? Назначити тимчасову президію, яка підготовить вибори президента, віце-президента і повноцінну президію на наступні збори. Що відбувається сьогодні, напротяг останніх місяців? Та дуже просто. Сьогодні ми говоримо, влада, пан міністр, не все щиро говорить. Сьогодні віце-президент, це, я не стесняюся, я скажу про це, коли було сказано, вибору. Зроблена демонстрація не тільки одного академіка, без звуку цієї академії. Це звук прозвучав у його кабінеті, щоб зменшити кількість академіків, дати приклад іншим академіям. Сьогодні, на протязі останніх двох місяців, була створена комісія по кадровому питанню в академії, яку я очолив, і яку я відверто сьогодні говорю на протязі місяця, шалений тиск по зміну керівників. І не просто керівників, які, скажімо, десь є на останніх позиціях. Це керівники, я не сістяю, назву Соколова академіка, один із кращих інститутів сьогодні. І стоїть питання ребром, наче звільнити з посади. Тому що він такий-сякий, значить. І це правда, хай підтвердять це, значить, хто до судді комісії. Стояло питання по тому ж польовому, по рівному. І ще можу багато називати сьогодні керівників, тому що стрільнію. Питання, наче, озвучено було, де. І ще буду називати керівників наукових установ, де не угоден, потрібно відійти в сторону, тобто відійти в сторону, написати заяву або розглянути до комісії і сторонити тих людей від роботи. Тому що є інше бажання, а не бажання колективів, не бажання, скажімо, професійні, або не тільки професійні, як люди виконують свої обов'язки. Сьогодні ми говоримо, вроді би щось змінилося після останніх місяців. Та що змінилося по керівників досвідних господарств? Хай підніметься Цибенко, особисто сина. Краще господарство викликають в академію, говорять, пиши заяву, бо там прийдуть такі-то. Сьогодні десятки назвали керівників, де просто викликались, значить, раді зміни. І раді зміни не на краще. От ті, які дійсно зберегли підприємства, які своє життя там віддали, значить, або, скажімо, здоров'я, значить, погіршили в зв'язку з тим, що по 20-30 років відпрацювали. І ці процеси мають місце далі. Якщо ми сьогодні про це не будемо говорити і, повірте, будемо тим шляхом йти, та не буде отут сидячих академіків через певний час. Не буде тих інститутів, які сьогодні, благодаря тим керівникам, як Соколову, уцеліли, які сьогодні є одні з кращих в системі академії, не тільки в академії, а в Україні і поза межами, які працюють, мають авторитет за кордоном і так далі. Але чомусь це не все було сказано. Я цей виступ. Сьогодні правильно було названо не раз питання. Те, що ви піднялися і підтримку Василю Федоровичу, він людина, він порядна, чесна людина, який працював весь цей час і все старався зробити максимум за цього на всього, за неповний рік, тому що з березня відсторонили, а у квітні вибрали. Зробити було за рік неможливо, це самі розуміти. Але якщо ви таке рішення прийме, так я вношу пропозицію. Все-таки вибрати тимчасову комісію, вибрати тимчасову президію, це в ваших правах, зборів і підготувати дійсно достойні збори, значить, щодо обрання президента і повної президента.
президії разом з віце-президентами. Це буде справедливо. І по відношенню до президента, він прийшов з цією командою, вся команда відповідає за це. І вона повинна, якщо дійсно вона правильно працювала, наші люди повинні дати оцінку і залишити на наступних зборах цих людей. Ні, значить перевибрати. Дякую вам. Запитання і до Василя Фроловича, Дарія Володимировича. Василь Фролович, чому за вашої відсутності з об'єктивних причин 3,5 місяці обов'язки президента виконує не перший віце-президент академік Гриник, а віце-президент Гадзало? Чому ми порушуємо статут, де чітко обговорено, що за відсутності президента виключно право керувати академією має перший віце-президент? Дякую. Справа в тому, що на той час, коли я був вже на лікарняному, враховуючи те, що я був в інсультовому відділенні, а Ігор Володимирович був ще в лікарні, ну хто мав виконувати? Тоді мала виконувати Балян чи Ігор Ілліч. Зійшлися на тому, що обов'язки буде виконувати віце-президент Гадзало. Тут не було абсолютно ніякої політичної складови. А ваш останній наказ на призначення Гадзала ВО підписаний 30 травня, тоді, коли Гриник був на роботі. І перед цим ще був один такий же наказ підписаний, коли вже Ігор Володимирович знаходився на роботі. Тому відповідайте правду до кінця. Шановний Микола Дмитрович, ви мене чуєте? Ви правильно вболіваєте за те, щоб все було згідно закону. Це правда. І спасибі, що ви так ставите позицію у цьому сприйнятті. Але все те, що умовлено було, воно було умовлено в робочому форматі. Я хотів би лише вас попросити. Давайте зробимо те, от дивіться, всі зібралися тут. І сьогодні правильно постало питання. Давайте сформуємо площину, з якої будемо рухатись далі. От і ви, і Сергій Юрійович, ви подали нову президію, так? І те, що відбулося з вами в процесі звільнення у судовій інстанції. Якщо ми сьогодні відкриті і щирі, і хочемо, щоб академія в нас якось мала прозорі, чітко обумовлені кроки, вам треба відізвати свої послуги. Якщо в цьому плані вас, вибачте, якщо в цьому плані та якось пропонується створити комісію і пропонується з точки зору створення тимчасової президії, якщо колеги вас виберуть, ну я умовно кажу, а проголосуєте, так? Тому у цьому сприйнятті ви сьогодні протирічите тому, що є. Я хотів би, щоб ви піднялися і сказали з точки зору, як ми маємо рухатися з завтрашнього дня. Прокуратура по земельним тим проблемам займається чи ні? По яким земельним? Ну, то, щоб було незаконно передано, і так розбазарено, і так далі. Та нічого не піде. Ну, і метою звіння, що ви подали свою заяву з повинною туди, в прокуратуру. Я подав? Так. Да. Це таки входять розговори. Це правда, неправда? Я хочу вам сказати, це що вопрос. Всі мої дії з точки зору роботи як президента, вони обумовлені тими нормативно-правовими актами, законодавчим полем, яким керується в своїй роботі президія. І жодного волюнтаристського сприйняття або особисто такого, яке пов'язане з тим, що це прийняв президент рішення, ніколи не було. Я просто привик до такої роботи. Тим паче, що постанову приймає іменно президія. А з точки зору того, про що ви говорите, то я вам зачитаю. Ось позиція, ви маєте на увазі відчуження, і так я дивлюся, що ви говорите за Крим, за Магарич. І не тільки за Магарич. І не тільки. Так. Ці всі питання повинні лишатися нами на общому зібранні. Як Верховній Раді. Форматуються, ми збираємося, питання, і ми рішаємо. Тоді у вас руки будуть пов'язані, у всіх, і хто там буде працювати. І на ту точку поставимо, тому що власний кусочок буде продовжатися. А ми повинні потихонечку вигрібати те, що пораздавали незаконно. Ну, це на ваш розсуд. Виходячи з тої ситуації, яка склалася в академії, питання безугло. Питання внутрішньої ситуації, співпраці з державними установами, питання щодо вашої заяви,
зробити перерву, через 20 хвилин провести засідання відділень. Оці всі питання, які ви на які ми нанизали і прийняли, вже. Вони не треба, ці питання. Вони ті питання сьогодні не потрібні. Оце я пропонував, а зараз перерву. Сьогодні, в цьому нашому квартирі, який зараз в країні робиться, в процесі війни, ще й ми почнемо відповідати. Через це, Василь Фрукович, я вас знаю як порядну людину. Ну, давно. Я бачу, що на рівні директора інституту ви були на висоті. А от коли ми вас звалили оцю відповідальність у цей правильний час, ви до кінця не дивили. Я це як товариш. Да, на жаль, так і є. Це... Але якщо ми зараз почнемо міняти коня на переправі, ми всі з вами поговоримо. Через це у мене така пропозиція. Василь Фрович, ваша заява хай лежить на столі. Але ви наш президент. Ви виконуєте його обов'язки. Хворі чи не хворі, є президія, є заступники, є кому вас підстрахувати. А самим планом бояти. Як це завжди робилося, як це статутом у нас описано. Хочемо зробити дострокові вибори десь там в кінці року. Планом порядку проводити, як ми говоримо, конкурс кандидатур. І щоб це спокійно, без бурбурени, один президент іншим передав владу, а ми постараємося за цей час підібрати людей, які можуть в цей час виконувати свої обов'язки так, щоб і академія була на висоті, і наша країна могла отримати нас допомогу. А це мене пропозиція. Я обіцяю, гарантую, якщо хочете вернусь, я зараз нікого критикувати не буду. А я хочу привернути увагу до того, чи нас загнали в глухий кут, чи ми самі себе загнали в глухий кут. Написав президент заяву. Я більше не можу працювати. Можу ми його заставити? Може і може. Але уявимо, як йому працювати і чи буде однакове ставлення до президента, якщо він не буде. Друге. Якщо відкладати вибори президента, те, що заспокоює нас Михайло Федорович Крапивко, академік, що ми давайте, а ми будемо хороші і все буде. Може, будемо хороші, але президії, але академік буде погано. Наскільки відкладати вибори? Якщо відкладати, як дехто каже, на вересень-жовтень, це значить 2-3 місяці академія не буде мати рульового, а звідси все буде. Тоді будуть всі місці, кому потрібно. Я не знаю, як буде там не. Можливо, гарна пропозиція, що зараз обрати комісію, але не комісію, а обрати тимчасову президію, я не знаю. Я знаю тільки одне. Якби від мене щось залежало, я з членів президії, він зараз є, жодного навіть не називав би для того, щоб вони хтось міг бути президентом. Чи він буде найкращий, чи буде найгірший, але вони недостойні, не те, що недостойні. Їх поставили умови, коли вони не могли так само. Він не один Петриченко. Мікрофон тримайте. І в зв'язку з цим в мене пропозиція нетрадиційна.
Печатки. Я вважаю, що нам треба, так кажуть, автентики, приліччя свіжої крові. Моє розуміння, ще раз, це моя особистість. Я не спів для кого-либо. Я думаю, що нам треба взяти у президії президентом людину, яку знаємо не тільки ми, а знає виробництво, взяти людину, яка має великий досвід і так далі. Я називаю прізвище Івана Григоровича Кириленка. Він кандидат, він член кореспондента. Але це він просто тому, що йому деякі члени кореспонденти стали академіками, а він виробничним йому не став. Але це не тому не стало, що він не варний. Він варний. Я хочу запросити до слова віце-президента нашої академії, академіка Газова, Ярослава Михайловича. Ми в перерві зробили коротеньке засідання президії. На вашу вимогу президія доручила мені висловити думку, загальну думку членів президії, президента академії. Перш за все, хотів би сказати, що ми надзвичайно вдячні вам за розуміння і за підтримку. Я маю на увазі за підтримку роботи і президента, і академії. Повірте, що працювали трошки більше року часу. Обирали на 4 роки. Непроста ситуація в державі, складна політична ситуація, але все-таки вдалося зробити чимало, і про те наголошували виступаючі, і розповідали в своєму виступі доповіді. І деякі моменти наголосив на деякі моменти і міністр аграрної політики і продовольства. Дійсно, що в минулому році, ви знаєте, був підписаний указ президента, про яким задекларована чисельність членів академії. Це досягнення, тому що початковий документ, який був про чисельність членів академії, він складався на всього 50 членів академії. Цей указ є, ви про це всі знаєте. В цьому році вдалося зробити непрості ситуації під час і революції, і по сьогодні. Щодо багато зусиль затрачено, щодо повернення будинку президії академії Суворова, де є таке у нас свідоцтво на право власності 15 травня, виписано відповідною службою, яка надає свідоцтво право власності на цей будинок, свідоцтво виписано на Національну академію аграрної науки. Повернуто буквально декілька днів назад. Декілька днів назад повернуто, тобто скасовано розпорядження Кабінету міністрів з минулого року за номером 113-р щодо передачі в оренду цілісних майнових комплексів, які включають цілі господарства, 27 господарств, яких 117 тисяч гектар землі. Повірте, що це не просто, ви знаєте, хто за тим стоїть, називалися прізвища цих людей. Але це розпорядження є, господарства повернуті назад в склад академії, і вони закріплені за відповідними науковими установами, які зможуть працювати, виконувати ті функції, які вони повинні виконувати. Я думаю і переконаний, що ми могли б і повинні, і будемо, і зробимо набагато більше, чим ми могли зробити, але повірте, що є ряд чинників, які почалися із 13 березня рейдерським захватом президії академії, про що штрихом сказав Василь Фролович, і багато написано і сказано, і Василь Фролович, в принципі, висловився, воно було на сайті. Все-таки цей тиск чиниться і по сьогоднішній день. Є дві судові справи, вірніше три. Вони стосуються дві з них. Цього, що нелегітимно обрана президія Національної академії аграрних наук, тобто вона нелегітимна, наче нелегітимні збори 4 квітня 2013 року, які її обирали. Є дві такі скарги від двох наших академіків, членів академії, присутні тут в залі. Звичайно, що кожен день, чи через день, чи раз в тиждень, а якщо брати по всіх питаннях, які йдуть сюди, а йдуть сюди по господарствах, по збанкруті 12 господарств, які залишилися в спадку, і по інших питаннях, так нас не вистачає
сертифікатів, які ходили кожен день в суд. Тому ми просили, шановні академіки, щоб вони забрали позови з суду, і президія прийняла таке рішення, що вона продовжує працювати на ваші прохання. В робочому порядку будуть визначені час і дата проведення позачергових зборів з відповідним порядком денним. Дякую. А на чому за свою правду чи дати? Я сказав, що питань немає. Дякую. Вельми шановані колеги, ми ще раз звертаємось. Я вже як на даний момент президент академії прошу. Ми настільки розколихали інформаційний простір. Ми стільки зробили, ну, я б сказав би так, невдячних справ, або, можливо, зниження рівня і рейтингу авторитету і іміджу нашої академії, що сьогодні влада, яка прийшла у нашій державі, задає собі запитання, що ж відбувається в нашій академії. Враховуючи те, що у нас дійсно є ціла низка проблем, і ми говорили за них, що вони накопичувалися роками, давайте уже не будемо це розглядати через призму особистосних сприйнять. Я думаю, що нам треба вийти на площину, де можна було б якось показати всім, що в нас консолідоване академічне середовище. Ми, правда, всі різні. У нас є і великі, і знані, і шановані авторитетні корифеї, і є люди, які поприходили зараз до академічної сім'ї. Є частина тих, хто працює у вищій аграрній школі. Я думаю, що незалежно від того, де ми, дім наш – це Національна академія аграрних наук. Тому я прошу вас, Микола Дмитрович, прошу вас, Сергій Юрійович, ви повинні з розумінням віднестись, якщо ви декларуєте позиції примирення і бачите академію, яка має поступ до зростання і іміджу, і авторитету, ви маєте сьогодні своє особисте залишити для подальшого обговорення і наукових дискусій, коли ми приведемо ситуацію до якоїсь відповідної динамічної рівноваги. У нас немає часу на те, як сказав Ярослав Михайлович, щоб ми ходили по судових засіданнях, щоб нас смикали по питаннях, пов'язаних із тим, що є відповідні договори, по яких треба давати пояснення, ще там щось. Якщо в цьому плані є упущення, або є і промахи в роботі, а ці договори, які стосуються використання майнового комплексу, використання земельних ресурсів, або в цілому допущення інвесторів зі сторони на територію, скажімо, конкретної юридичної особи, то там є відповідний керівник. І якщо сьогодні формуються якісь позиції, і так, як висловлювалося, що чиниться відповідний тиск, і є такі позиції через призму роботи профільного управління, профільних відділень, де вони курірують роботу, скажімо, в системі інститутів, в системі яких є не тільки науково-дослідницькі академічні заклади, але і експериментальна база, то я думаю, що ми маємо ще ці питання і обговорити у президії. Ми максимально готові, шановні колеги, наблизити збори, на яких можна буде обрати нову президію і нового президента. Ми вважаємо, що сьогодні залу ми маємо піти консолідовано, для того, щоб ви знали, що да, протиріччя і різночитання у нас є. І я не хочу коментувати взаємини тих, хто представляє сьогодні президію Національної академії аграрних наук. Ви обирали наших колег, і сьогодні вони у цьому форматі. Але викликів дуже багато. Зовнішні. Я ще раз повторюю, що ми маємо в стратегічному сприйнятті
бути союзниками, партнерами у вирішенні задач продовольчої, екологічної і національної безпеки нашої держави. Ми маємо робити все для того, щоб наука наша не загубилася своїми технологіями, своїми сортовими ресурсами, своїми підходами до організації виробничої сфери і управління земельними ресурсами. Адже не секрет, що сьогодні з точки зору конкурентної спроможності ми тільки за один рік по аналізу Євростату упали з точки зору конкурентності із 73-ї позиції на 84-ту. І якщо розглядати оцю всю складову, то аграрній академії є чим займатися. Я думаю, що ми визначимося з датою, але хотіли б і порадитись, якщо збори, звітно-виборні, або виборні, як ми їх назвемо, бо звітів тільки в цьому році вже було, двічі. Якщо ми це зробимо на серпень місяць, або в кінці листопада, липня, як ви вважаєте? На вересень місяць. Якщо в такому разі, то я просив би вас, шановні колеги, якщо ви доручите зараз легітимній президії виконувати обов'язки надалі, а це зробите відкритим голосуванням, то тоді ми будемо долучати вас, в першу чергу, ветеранів, людей, які мають сьогодні вже величезний науковий, життєвий і політичний досвід, до тих робочих груп, де можна було б проаналізувати наші помилки, наші упущення, правильно визначитися з тими викликами і як на них реагувати. І ми маємо підійти до цих зборів. Мабуть, це повинна бути друга декада вересня місяця. Уже всі будуть і в вищій школі, і в науково-дослідних закладах. І проведемо отаке зібрання, де визначимо наш курс з точки зору стратегії розвитку нашої академії і оберемо тих людей, які будуть більш агресивними з точки зору роботи на ринку аграрному, з точки зору законодавчої ініціативи, з точки зору науково-дослідницької, науково-методичної, науково-організаційної роботи. Там, де ціла низка проблем, яка випала на оцей період. І правильно колеги казали, що по окремих позиціях, можливо, треба і більше такої настирливості зі сторони президента, віце-президентів, самої президії. Я думаю, що ось така позиція мала б бути в нас як крок, де ми могли б сформувати свої зусилля на примирення і на консолідацію зусиль щодо перспективи розвитку нашої академії. Так, шановні колеги, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Утримався. Одного голосу. Я вам дякую за кредит, що говорить довіри. І можу сказати, що часу на розкачку у нас просто немає. Тепер, по суті, питань, які були по доповіді президента і першого віце-президента з точки зору тих матеріалів, які є обов'язковими для голосування. Звіт президента і першого віце-президента – загальні збори мають затвердитися. Ви знайомі з цими матеріалами? То я вас дуже прошу, ставлю на голосування питання щодо затвердження звіту президента за 2013 рік і щодо фінансової діяльності та діяльності науково-експериментальної бази за відповідний період. Хто за те, щоб затвердити? Дякую. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую, шановні колеги. І є пропозиція прийняти проєкт постанови в цілому. Василь, вибачте, ви обіцяли. Так. Ну, ладно, попробуємо. Хто за таку пропозицію?
Ситуація одноголошена. Василь Фролович, ми проголосували, коли голосували повістку. Ми не голосували, 30 чоловік тільки проголосували. Зал не проголосував. Є статут. Статут требує половину залу, щоб голосувати. Не треба так. Проголосували про те, що розгляд вашої заяви. Я думаю, що треба поставити питання, щоб не розглядати цю задачу. І буде правильно, не буде без ніяких кривотолків, без нічого. Тому що ви чули, люди сказали, що юридично, де в тому числі міністр сказав, що юридично за повістку дня проголосували. Не проголосували, половину не було. А згідно статуту Артур Миколаївич, вибачте, будь ласка, ви пропонуєте все питання зняти з повістки дня? Голосувати. Зняти з повістки дня. Хто за те, щоб зняти це питання з повістки денної, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Це буде правильно. Коли 13 березня трапилася постидна ситуація, захватили вас, позмущались. 14 березня було зібрання, щось там підписали, я піднявся, сказав, що я не буду цього підписувати, бо там якийсь хто й украв, хто й рішив, а треба було написати, що постидна ситуація, якась слідчі розбираються. Далі наступало питання захвату Ігоря Володимировича точно за такою схемою. І я поняв, що треба щось робити. Я подаю до суду, що мене незаконно чого? Не того, що я хотів щось добитися. Це глупість. Ніколи проти я не можу піти. Але, шановні колеги, і відповідно за юридичним буквою, вчора мала бути ухвала про неможливість будь-яких змін на момент розгляду цих судових ситуацій. І спрацювала телефонна справа, але ухвала на сьогодні-завтра вона буде. Тому, Василь Хорович, я вважаю, я своїм досяг, я максимально, скільки міг вас захистив. Значить, на тому тижні письмово вигляді буде знято моє позов до суду. Я вам дякую, шановні, і перепрошую, якщо в мене хтось не зрозумів. І ще одне аспект. Коли я подав до суду, замість того, щоб за мною поговорити, зі мною стали розмовляти як з мальчиком. Спочатку дали мого шановного директора про те, що поставить на місце його Черною Радою. Друга дається команда звільнить. От, є таке. А третя команда взагалі, якщо звільнити не може, то скоротить. Шановні колеги, це неможлива розмова в нашій ситуації. І неможливо так зі мною розмовляти. Тому я вас запевняю, я вам дякую дуже за сьогодні мужність вашого світлорочі. Я досяг, а в вересні ще видно буде. Дай Боже нам здоров'я і нам мудрість. Дякую. Микола Дмитрович, ви хочете щось сказати щодо судової справи? Шановний головуючий, шановне зібрання, Сергій Юрійович пояснив хід наших дій. Я хочу тільки підтвердити. Те, що сьогодні відбувалося у нас в першій половині зборів, я знав ще в квітні. В тому числі знав про ваші заяви, що під тиском вас вимушують їх декілька разів писати, Василь Фролович. На превеликий жаль, єдиним методом захистити всю академію від позачергових зборів, з моєї точки зору, було якраз звернення до суду з тим, щоб суд заборонив розглядати будь-які питання. І тут позиція моя доволі зрозуміла. Відносно, да, що стосується відновлення мене на роботі, абсолютно неправильно. Почитайте уважно заяву. Там жодного слова немає про відновлення мене на роботі. Якщо уважно почитати заяву. Також, як сьогодні не вся правда була сказана про 113-ту постанову. Землі академії, які не начебто, за словами міністра, повернули академію, завжди залежали академії. Ніхто жодного гектару цієї землі нікому не роздав. І це ви чудово знаєте, Василь Фролович. І ні мене, ні вас цьому не можна звинувачувати. Кабмін дозволив нам провести конкурс на оренду цих комплексів, але ми його не провели в силу тих чи інших причин. Тому вся земля і майно, як були, так і залишається в академії, насправді. І це є просто-напросто фактом. Так же точно, як і повернення будівлі на Суворова 9.
за часів нашої з вами спільної роботи ми виграли 27 судових засідань, так чи ні, Василь Фролович? Ми пройшли міський суд, апеляційний суд, ми виграли касаційний суд. І коли я був звільнений з роботи, то залишилось рішення в Верховному суді. І честь і хвала вам, і спасибі за допомогу міністру за те, що в Верховному суді останній етап був пройдений. Але це наша спільна справа. І натяки, що хто там причетний до продажу академії, вони просто нікчемні і несправедливі, відверто говорять. Але на що я хотів би звернути увагу і привернути увагу всіх, Василь Фролович? Ні моя заява, ні ваша сьогоднішня заява, яку ми, слава Богу, відмінили, вона не відповідає статуту. Якщо ми хочемо жити правильно, давайте жити за статутом. 57 стаття статуту говорить, що президент може подати відставку, і вона буде прийнята чи за власним бажанням, чи на вимогу третини членів академії, чи двох третин президії, за умови наявності медичної довідки комісії, що підтверджує неспроможність керувати академією. Мій термін позову пройшов ще півтора роки тому. Тому я застерігаю Василя Фроловича, будь-яке звільнення у інший спосіб протирічить статуту. Шановні колеги, якщо ми хочемо діяти згідно закону, давайте змінимо цю норму статуту. Не я її туди вносив, не Петриченко туди, шановний, вносив. Її внесли загальне зборище за часів Олексія Олексійовича. Тому моя вимога, я питання сьогодні задавав, давайте жити згідно статуту, Василь Фролович, в першу чергу. Я ще не закінчив. Давайте, це по-моєму всі погоджуємося. Да. Так от давайте тоді так, якщо ви йдете в відпустку чи на лікарняний, доручайте виконувати обов'язки першому віце-президенту. Якщо у нього президія за час вашої відсутності забрала повноваження щодо керівництва експериментальною базою, керівництва юридичним управлінням тощо, будь ласка, зберіть сьогодні президію і поверніть повноваження першого віце-президента. Бо тут присутні колишні віце-президенти. Я от звертаюся до Віктора Петровича. Чи можливо було таке, щоб президент, світла пам'ять якого сьогодні не раз згадувався Михайло Васильович, долучив би виконувати обов'язки не вам, а іншому віце-президенту? Не могло такого. І не тому, що якісь там є особисті уподобання, тому що є статут. А коли ми собі дозволяємо порушити статуту невеличкому, то давайте трошки більшому на наступний день його порушимо. Давайте натиснемо на одного президента попередника, на другого президента. І останнє відносно морально-етичного кодексу. Я готов дати відповіді на будь-які запитання, в тому числі по 13 березня. Але коли ні мене, ні вас комісія навіть не запросила і не спитала, як же там було, а потім комісія виносить рішення, що безуглий рейд, то хоча б давайте подивимося кримінальне провадження, яке, на мою заяву, відкрито відповідними правоохоронними органами. Мені що, хоч підозру хтось висунув? Давайте розберемося, під тиском кого це кримінальне провадження перекваліфіковано в хуліганство на території академії. Ну ж ніяк не мене. І врешті-решт за 3,5 місяці можна було б якісь слідчі дії і доказати, хто привів тих майданівців, що вони вимагали і так далі. Тому, якщо ми говоримо про терпимість і повагу один до одного, так давайте поважати реальними діями, а не словами. Ось єдине моя вимога і прохання до вимога до керівництва академії і прохання до членів академії. Давайте не засуджувати тих, хто вина кого ще не доказана. У нас же не 37-й рік, що вчена рада піднімається, засуджує академіка Булегіна. Яке ти право мав подати на захист честі і достоїнства заяву до суду? До чого ми доживемося таким чином? Відносно цього, так, я закінчу. Відносно моєї особистої заяви. Оскільки я вважаю, що сьогодні вся наша спільнота показала не просто громадську позицію, ми показали, що академія є і що вона здатна себе захистити. Це надзвичайно важливо, я вважаю. Я горжуся тим, що у нас є така академія, Василь Фролович. І вам залишається тільки одне – виконувати її волю, так як і ми це робили свого часу, з тим, щоб законність і статут були головними. Якщо вони будуть головними, повірте, ніяких судових позовів ніколи і ніде не буде. Дякую за увагу. А це ви знімаєте? Я так розумію, ви знімаєте свій позов, так, Микола Дмитрович? Я ж сказав, так. Знімаєте. Добре, дякую. У нас є ще голова комісії, академік Данилевич, не висловив. Я извиняюсь, тут многие люди были в основании Академии 90-го года. Я не пропустил ни одного годичного собрания. И никогда не было, а уже два года подряд,
щоб не обсуждали доклад президента і фінансове состояние, які не создавали комісію по доповненню или виробки. Не нарушайте регламент годичних збоїв. А ви должны согласно, от Безулий правильно каже, регламент це виглядає. Я извиняюсь, если я мне понравилось, что лице министра, и очень не понравилось. И я думаю, что будет то, что не так. Если он ушел и сказал, вы сами разбирайтесь в своих делах, он прав. Но если мы свои дела видим, как только разберешь должностей, там распределение, то, что есть пояснение вот этих весьма непристойных дел, то это будет плохо. Он, как член правительства, сказал, три задачи главных в области выживания страны фактически стоит. И мы должны как-то на это реагировать. Вот вчера у нас было отделение. Две вещи хочу всем сказать. Рыжук очень правильно выступил и сказал, президент должен быть один месяц у премьер-министра, один месяц у президента, один месяц у главы Верховного Суда. Ну, извините, вы поняли, о чем речь идет. Абсолютно. Ну нельзя, если не встречаются с высшими руководителями, значит, это получается, ну, или нас не видят, или мы не хотим, чтобы нас видели, но мы не являемся государственным министром. И если вот эти три вопроса таких серьезных, как безопасность продовольствия, ничего себе вопрос, а мы, Академия, сами не проявляем инициативу. Надо идти. Идти самим. А второе, что было вчера, был сильный доклад академика Бурдычкова. Это доклад, который отделение уже выставило, не то, что только институт астрофизики, давно уже изменения приняты и так далее. И самое главное, то, что столько лет Сайко поднимал вся его школа, да и институт этот его школа, что надо отменять структуру земель, что нельзя иметь столько распашки, что надо возвращаться там к посовольствам и сенажатам. А я выступил и говорю, это же государственная программа, это не отделение вопросов. Нельзя сделать пастбище, если это не будет государственная программа. Пастбище это для животных. А животными надо столько всего делать. Мы сделали блестящую программу, Академия сделала во главе с Михаилом Васильевичем по мясным скотам. Шикарная программа. Я почему не животновода говорю, потому что я как чиновничный замминистр выстрелил тоже, это где-то речь, это был выход. Но это настолько комплексный вопрос, это нужно столько всего делать, понимаете? Значит, я что предлагаю? Мы не можем отделениями давать предложения, и они не перевернут ничего в Украине, потому что это надо делать иначе. Я думаю, что президиум, если мы до выбора будем ничего не делать, это очень плохо. Надо немедленно идти пока, и надо создавать какие-то но надо групповое, комплексное решение, какую-то рабочую группу можно создавать. По программам продовольственных аспектов, давайте, у нас есть все составляющие. Энергетичных аспектов у нас есть все составляющие. И мы должны слушать все эти программы, потому что неудачи, это очень тяжелые неудачи. Они для государства. У меня такое предложение, предоставление, что ли, в добром праве. И последнее. Самопорядкование, это не самоубдумывание. Я, извините, не знаю, как я себя вот не очень тоже чувствую дураком, но признаю, что я дурак. Один президент подает заявление по сохранению здоровья. Второй президент. Он не подает. До слова запрошуємо академіка Даниленка Анатолія Степановича, як голову комісії, щоб ми закрили це питання. Так, чи будуть ще бажаючи до виступу? Достатньо. Дорогі друзі,
ми скільки вже сьогодні перенервували, скільки наколотилися, і ми різні, на жаль, перетинаються інтереси особистостей. Але ми, я твердо переконаний, сьогодні маємо вийти з цієї зали об'єднані. Для добрих справ, для академії, для розвитку, для економіки, для держави. Так! Виходячи з тих позицій, була сформована робоча група, яку я очолював. І очолюю до цього часу. Є багато питань. Але, люди добрі, давайте знайдемо собі сили один до одного сказати, ми наламали дров, ми помогли. Бо цього чекають. Ще як тільки ми вийдемо з колотнечі та ще підкинемо, негайно, не питаючи нас, так як було дуже часто. Прийняли рішення, наприклад, по харківських університетах і не питали нікого і куди що. Ми не маємо права цього допустити. Ми маємо об'єднатись, один одному прямо сказати в очі, але без зла. Щиро і відповідально, і працювати на розвиток. Було місце події порушень, неадекватних, і що несумісно із діями академіка, це так, матеріали. І ми мали пояснення і Василя Фролича. Не хочу я зараз про це казати. Я хочу про інше, люди добрі. Молюсь, щоб ми вийшли згуртовані і сильні до добрих справ. З Богом! Шановні колеги, помолимо гарний лейтмотив з точки зору нинішнього зібрання. Повістка дня розглянута. Я думаю, що це був непростий час не тільки для Петриченка, для президії. Я думаю, що інформаційний простір і ваша свідомість наповнювалася різними чутками, різними планами, різними підходами. Саме головне, що в цій ситуації на превеликий жаль, консолідовано у нас не був вибудований стержень, а стержень – це та президія, яка повинна бути консолідуючим органом. Стержнем має бути вся академічна сім'я для того, щоб ви нас правильно розуміли, і наші колеги в науково-дослідних установах, і щоб нас правильно розуміли ті, до кого ми йдемо або повинні прийти від імені робочого апарату президії, як віце-президенти і президент. Це профільні комітети Верховної Ради. І, можливо, керівники першого рівня, та як колега говорив, мабуть, у цьому сприйнятті, шановні мої, ми маємо зробити все для того, щоб кожен місяць до прем'єра чи до голови Верховної Ради не ходив. Нам треба зробити так, щоб справи наші йшли добре, щоб можна було говорити за наші успіхи і вибудовувати наші плани, щоб ми були ще краще. Я всім бажаю миру, злагоди в душі, у серці, примирення, те, про що говорили колеги. Анатолій Степанович правильно сказав, що сьогодні давайте, може, сформуємо позицію таку, що до проведення звітно-виборних зборів, незалежно від того, як складуться позиції, краще сказати відкрито. Президія відкрита. Ви можете це зробити чи з президентом інформації надати, чи віце-президентом, чи особисті контакти, ми ж будемо їздити по регіонах. Але, шановні колеги, у нас цих 2-3 місяці будуть непростими. І я хотів би, щоб ми були дійсно єдині. Хай Бог дарує нам мир і злагоду, і хай в суспільстві буде мир і спокій. Дякую вам і до зустрічі.